Володимир Білінський «Україна Русь. Споконвічна земля». Книга перша. Автор на основі історичних документів, літописів, спогадів мандрівників, досліджень сучасних археологів, істориків доводить неперервність розвитку українського етносу, починаючи від 6-го тисячоліття до нашої ери, трипільської культури, а потім зарубинецької, черняхівської, київської і так далі. Книга адресується широкому колу читачів – науковцям, викладачам вишів, шкільним учителям, студентам, учням старших класів і всім, хто бажає знати правду про минуле. Автор присвячує книгу своєму дідові Петру Білінському, вбитому Москвою на Соловках у 1933 році. Від автора. Ця книжка не є історією України. Історію України напишуть наші академіки. Вона ще не написана, тому що досі у нас на керівних посадах працюють люди радянського виховання, про яких великий індійський патріот Джавахарлал Неру говорив: «Інтелігенція, вихована колонізатором, є головним ворогом свого народу». Розуміймо цю ситуацію. Фахівці, історики незалежної України сьогодні роблять тільки перші кроки, але вони уже є. Вони, беззаперечно, згодом візьмуть ситуацію під свій контроль, витіснивши на маргінеси радянських динозаврів, які не розуміють сутності нашої доби. Ще не один рік вихованці московських колонізаторів співатимуть пісень про слов'янську єдність і таке інше, приховуючи, що саме влада того народу у XVIII столітті запровадила на нашій землі рабство, кріпацтво. У XIX столітті позбавила нас нашої мови, писемності та всього національного, українського. А в ХХ столітті влаштувала українцям 3 голодомори, винищивши кращу частину нашого етносу. Отаких братів ми мали понад 300 років. Звичайно, все це ще довго буде даватися в знаки, і в історичній науці також. Хотілося б, щоб ті відкриття, які роблять не фахівці-патріоти, сучасні історики, придалися в подальшому нашій історичній науці. Кожен українець завжди знав, що всі давні так звані археологічні культури, які існували на теренах України, так чи інакше були пов'язані з українським етносом. Тому немає нічого дивного, що кращі сучасні історики, фахівці і нефахівці, які звільнилися від імперських шовіністичних догматів, вивчають розвиток української нації, починаючи з періоду трипільської цивілізації, і залучають до єдиного ряду скіфо-сарматську добу, час антів, Велике Київське князівство Русь, Велике Галицько-Волинське князівство, Велике Литовсько-Руське князівство та Українську козацьку державу. То був єдиний, безперервний ланцюг розвитку українського етносу від 6-го тисячоліття до нашої ери до сьогодення. Видатний сучасний професор Іван Іванович Заєць у праці «Витоки духовної культури українського народу» цілком закономірно зробив ось такий висновок. Незважаючи на міграційні процеси, які відбувалися на території України упродовж багатьох віків, у нас немає ніякого сумніву, що основи українського народу були закладені в другій половині наприкінці 5-го тисячоліття до нашої ери, що дає підстави засвідчити автохтонність певної частини населення того часу і передусім носіїв трипільської культури. Традиції, започатковані трипільцями абсолютно у всіх напрямках господарського і культурного життя, передалися населенню епохи Бронзового віку, в першу чергу носіям культур шнурової кераміки.
Середньодніпровської, Тшинецької та інші, а в майбутньому населенню ранньослов'янських, Зарубинецької, Черняхівської та Київської культур. І як наслідок все це та інше стало надбанням народу Київської Русі, а відтак і українського народу, який є прямим спадкоємцем його духовної і матеріальної культури. Тому не мають права на існування імперські шовіністичні твердження про прибулих на українські землі у V-VI століттях слов'ян, то бездоказові так звані псевдотеорії. Наступним імперсько-шовіністичним твердженням, яке досі гуляє на сторінках української історії, є твердження про кінець князівської династії Данила Галицького у 1323 році. Це хибне імперсько-шовіністичне твердження закинуто на історичні сторінки, щоби позбавити український народ права на безперервну державність. Вперше цю вигадку запустив у листі до Константинопольського патріарха польський король Казимир III 1350 роки, щоби домогтися благословення патріарха на Галицько-Волинський князівський стіл. З 1323 року Холмський і Львівський князівські столи посідав правнук Данила Галицького, князь Дмитро, який у 1340 році разом із своїм сином Данилом Холмським вигнав зі Львова польського короля Казимира III та його військо. Казимир III воєнним шляхом на гроші Римського престолу у 1349 році захопив Львів і Галичину, мотивуючи свою агресію спадковими правами. Тому і писав у листі до патріарха, що усі руські князі померли, а земля дісталася мені у спадок. Брехав Казимир III, бо праправнук Данила, Данило Холмський, мав повне право посісти батьківський князівський стіл. До наших днів зберігся лист Великого князя Юрія II, Болеслава, який був сином правнучки Данила Галицького, Марії, та польського князя Тройдена. Тобто брат Марії був для Юрія II, Болеслава Тройденовича, дядьком. Ось що писав 20 жовтня 1335 року великий Галицько-Волинський князь Юрій II, Болеслав, генеральному магістру Тевтонського ордену Теодоріку. В ім'я Господнє Амінь. Оскільки велич незбагненного провидіння Творця усього сущого не лише те поручила панам, щоб вони панували над підлеглими, але й щоб, керуючи, збагачували їх миром і справедливістю. Тому ми, Юрій, з Божої ласки, уроджений князь усієї Русі, бажаємо обмежити шкідливість суперечок вигодою справедливості та єднання. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, Михайлом Елізаровичем, воєводу Белським, Васьком Кудиновичем, судею нашого двору, Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишльським, Бориском Кракулою, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою із Луцька, Ходком, сином Яромира, опорою та охороною даного питання відновлюємо, схвалюємо, ратифікуємо і стверджуємо з доброю вірою, усунувши всяке лукавство, пристрасть, вигадки та без будь-яких лихих хитрувань, обіцяємо разом із нашими названими боярами, військовими, знаттю та нашими землями і людьми укласти цей сприятливий союз із теперішнім генеральним магістром ордену та з його співнаставниками, покровителями, братами, знаттю та їх землями і людьми. Через те, що наші українські історики у наведеному тексті допустилися деяких винятків із правил, автор дозволив собі такі 3 правки. Перше. Слово «дядько» написане з малої літери
як і належить писати його в цьому реченні. Інакше речення побудовано неграмотно. Друге. Пояснювальні слова дядьком нашим, як і належить, виділені комами. До речі, так чинили з подальшим текстом упорядники книги «Україна. Хронологія розвитку» від Батиєвої навали до Люблінської унії у наведеній цитаті. Третє. Автор вилучив із тексту слово «малої», яке додане до слова «Русі», з огляду на те, що у XIV столітті таке словосполучення не застосовувалося. То є вигадка московських державців пізніших століть. Як бачимо, князь із роду Данила Галицького на ім'я Дмитро Юрійович у 1335 році згадується в офіційних міждержавних документах. Тому українські історики не мають права нехтувати таким важливим свідченням на догоду московським доважкам брехні. Навіщо подібні тези закидалися до української історичної науки? Відомо. До речі, розірвавши рід великого руського українського князя Данила Галицького на дві складові гілки – галицьких і острозьких, історична наука так само легковажно підійшла до одного із князів острозьких, а саме Василя Красного. Цього князя європейці величали Гедігольдом. Якщо цілком зрозуміло, чому польські і російські імперські історики були не зацікавлені у встановленні особи князя Гедігольда, то абсолютно незрозуміла позиція українських істориків. Українські науковці досі не зацікавилися князем, який у 1421 році заклав сучасне місто Одесу, Качебіїв, Овідіополь, Чорний Град, селище Маяки, Маяк, фортецю Караул та село Барабой, Белапки. Можна сперечатись, який рік місто Одеса вважає роком свого заснування. Але історики українські не мають права мовчати, що руський, український, князь Василь Острозький у 1421 році заснував на місці сучасної Одеси поселення та фортецю Качебіїв, які простояли до кінця XVIII століття, тобто майже 400 років. І тільки перша російська офіційна гулящая дама Катерина II наказала знищити фортецю Василя Острозького, Галицького до останнього каменя, так люто ненавиділа українських козаків, які «єлі хліб не з її руки». Автор говорить не про історичні вигадки, а про свідчення посла англійського і французького королів лицаря Гільбера де Ланноа до європейських монархів, який у 1421 році особисто бачив все те, про що повідомив. Настала пора побудови нового каркаса української історичної науки, де не буде місця московським, імперським доважкам брехні, міфам та белінам. Наша історична наука має в першу чергу базуватися на давніх світових і європейських першоджерелах, на українських аналітичних дослідженнях та на українській археології і антропології. Російська історіографія є неприйнятною для українського народу хоча б тому, що це наука нашого окупанта, отже, нашого поневолювача. А в окупованого і в окупанта завжди різне бачення і сприйняття подій. Частина перша.
Праукраїна і праукраїнці. Розділ 1. Етногенез ранніх слов'ян. Звернувшись до наукових напрацювань російських, польських, німецьких та деяких інших національних шкіл етногенезу ранніх слов'ян, ми побачимо, що переважна більшість науковців тих шкіл дотримуються думки про появу слов'янських племен, з яких пізніше повстали русичі українці на сучасних теренах національного етносу тільки у 5-6 століттях нової доби, нової ери. Тобто історичні школи імперій, які здавна окуповували наші землі та поневолювали наш етнос, зводили історичний етногенез українців до звичайного чи то націонал-шовінізму, чи то націонал-фашизму. Мої слова виважені, обдумані. Якби український народ, етнос, був зайдою на цій землі, прийшов тільки у 5-6 столітті новітньої ери, то існуючи у 16-19 століттях, імперії мали би законне право не тільки поневолити і асимілювати той народ, але й відселити, вигнати його, як звичайного зайду. Теорія етногенезу українського етносу розроблялася імперськими шовіністичними історичними школами наших поневолювачів ґрунтовно, навіки. Переді мною стаття сучасного російського академіка Валентина Сідова «Етногенез ранніх слов'ян». Академік Валентин Васильович Сідов є законодавцем моди Російської Федерації щодо етногенезу ранніх слов'ян. Що цікаво, сучасний російський академік в потрактуванні етногенезу українського етносу недалеко відійшов від своїх царських та більшовицьких попередників. Головна теза тієї так званої теорії зберігається досі – український слов'янський етнос вважати прийшлим на свою землю. Тобто стародавня культура Кам'яної могили, культура Мізинської стоянки, трипільська, скіфська культури за твердженням цієї так званої теорії зовсім не причетні до українців. То все чуже, створене не нами, не нашими предками. Отож пригляньмося до праці сучасного законодавця російської моди академіка Валентина Сідова щодо етногенезу ранніх слов'ян. Цей виступ академіка на засіданні президії РАН в листопаді 2002 року привезли мені із Санкт-Петербурга у 2004 році тамтешні українці. Людина, яка вручала доповідь Сідова, розповіла, що на президії Російської академії наук був особисто присутній тодішній президент Російської Федерації Путін. Тому не дивно, що приїхавши напередодні виборів президента України восени 2004 року, аби вказати нам, кого обрати президентом, шановний гість, виступаючи по українському телебаченні 28 жовтня 2004 року, досить чітко заявив: «Головним моїм завданням є узгодження спільного бачення нашої минулої історії». Запам'ятаймо, нас хочуть привчити до думки, що ми тимчасові люди на своїй, Богом даній землі. Бо праця російського академіка Сідова «Етногенез ранніх слов'ян» є однією із наріжних цеглин російської історичної споруди. Звернімося безпосередньо до праці академіка. У відповіді на запитання академіка Кудрявцева Сідов прояснив свою позицію щодо походження східних слов'ян. Я дотримуюся такого погляду, що початок слов'ян зв'язаний з центральноєвропейською культурною спільнотою, а походження індоєвропейців – це зовсім інше питання. Тобто українська спільнота, на думку Сідова, не має нічого спільного із індоєвропейською, цілковито походячи від центральноєвропейської. Конкретно є похідною нацією від німецьких і польських слов'янських племен.
У самій доповіді Сєдов так і визначив: з кінця IV століття у Європі почалося різке похолодання. Особливо холодним було V століття. Тоді спостерігалися найнижчі температури за останні 2000 років. Значні маси населення змушені були залишити Вісло-Одерський регіон. Почалася велика слов'янська міграція. Розселення слов'ян на широкій території призвело до подальшої культурної і діалектної диференціації. У південній частині ареалу пшеворської культури, там, де в етногенезі слов'ян брав участь кельтський субстрат, складається прасько-корчакська культура. Починаючи з рубежу V-VI століття, її носії заселяють басейн Верхньої і Середньої Ельби на заході, Волинь і Прип'ятське Полісся на сході. Згідно з так званою теорією Сєдова, українці взагалі не мали свого національного кореня, а є відгалуженням вісло-одерського кельтсько-слов'янського субстрату. Тобто сучасні українці походять від німців і поляків і вийшли з вісло-одерської землі на сучасні терени тільки в V-VI столітті. Не сахайтеся, мої дорогі одноплемінники. Послухаємо російського академіка далі. Ми ніколи не зрозуміємо російського історика-патріота, поки не відгадаємо його головну ідею – мовчазний підтекст праці. У нашому разі підтекст статті академіка Сєдова. Тому послухаємо його думку про походження сучасних руських, стару теорію, дещо затаскану і з дужком. Відгалуженням венецької групи є й слов'яни, що залишили Віслинський регіон і оселилися у V-VI століттях у північній частині східноєвропейської рівнини серед місцевого населення, що належало до балтської та фіно-угорської мовних груп. Почалася внутрішньорегіональна взаємодія прийшлого населення з аборигенами. Цей процес тривав кілька сторіч і завершився слов'янізацією балтів та угро-фінських мешканців. До раннього середньовіччя у Псковсько-Ільменському краї належать культури псковських довгих курганів, кривичі псковські, і старожитності узменського типу, словени ільменські. У Полоцькому подвір'ї та Смоленській Надніпрянщині тушимлинська культура, майбутні смоленсько-полоцькі кривичі. У межиріччі Волги та Клязьми – мирянська культура. Все надзвичайно просто. Прийшли на сучасні центральні території Російської держави слов'яни з Європи і слов'янізували місцевих балтів і угрофінів. А звідси бажаний для Москви висновок. Московські слов'яни мають цілковите право на собірання землі руської. Вони нікого не загарбують, вони лише збирають докупи споріднені народи. Отак етногенез ранніх слов'ян академіка Сєдова приводить російську владну еліту до звичайного націонал-шовінізму. І все тільки тому, що сучасний російський академік пропагує подібну вигадану ідею. Бо ще в середині 19 століття шановні російські антропологи та археологи, серед них граф Уваров і професор Богданов, досить переконливо довели, що сучасні росіяни мають угро-фінське походження. Російська державна експедиція, очолювана графом Уваровим впродовж 1851-1854 років, розкопала у центральних районах сучасної Російської Федерації 7729 курганних поховань і не виявила жодного слов'янського поховання. Тільки вдумаймося – жодного. Однак сучасний російський академік без найменшого докору совісті відкриту графом Уваровим угро-фінську мирянську культуру переписав на слов'янську, збрехав і не почервонів. Як вам таке подобається? Бо у підсумковій праці Уварова
Меря і її бит по курганним розкопкам, йдеться про угро-фінське плем'я Меря, яке мешкало на сучасних теренах Центральної Московії із 8 до 16 століття. Перший період – 8-12 століття, другий період – 12-16 століття. Що цікаво, переривши всю землю московитів, археолог Уваров впродовж 1851-1854 років останків і самих могил слов'ян не знайшов. А другий російський професор, антрополог Богданов, працюючи одночасно та досліджуючи сотні викопаних скелетів із землі Московії, дійшов такої думки. Таким чином, Ярославська, Володимирська, Московська, Тверська, Вологодська, Рязанська, Нижегородська губернії – це місцевості з мирянським населенням. Отже, і краніологія підтверджує добуте археологічним і лінгвістичним шляхом. Різниця лише в тому, що краніологічний тип властивий мирянському населенню, поширюється на південь і південний захід набагато далі до Чернігівської та Київської губернії, а на північний захід і захід веде до Мінська, Новгорода та Олонецької губернії. Як бачимо, етногенез ранніх слов'ян Сідова повністю заперечується давніми дослідженнями російської археології та антропології. Отож, маємо чергову російську фальшивку. Однак з нею мусимо рахуватися, тому що й деякі сучасні українські академіки і професори дотримуються подібної точки зору на походження українців. І це трапилося не сьогодні і не вчора, а триває уже 300 років, тому що ще з тих часів існують спільні історичні школи, в яких ніколи не дозволяли вивчати етногенез українців як окремого, нічим не пов'язаного з московитами народу. За подібні дослідження виганяли з університетів, позбавляли наукових звань та садовили до буцегарень. Тільки з появою незалежної української держави з'явилася можливість глибокого аналітичного дослідження у цьому питанні. Тому автор пропонує читачам разом пройти наш український шлях розвитку від далекої трипільської культури до Великого Київського князівства та переконатися, що нас справді таки позбавили нашого минулого. Щасливої нам дороги! Розділ 2. Скіфська доба українського народу. Скіфський період українського народу описав батько світової історії Геродот. Тому ми, українці, маємо всі підстави вважати Геродота батьком історії України. Знаменитий Геродот народився 484 року до нашої ери у місті Галікарнас, що знаходилося на узбережжі Егейського моря, південніше міста Мілет. Геродот народився в місті Галікарнас в державі Карія, суміжною з державою Лідія, а північніше була держава Мизія. Ці держави були розташовані на східному узбережжі Егейського моря у Малій Азії. Всі ці держави, як і держави на півострові Пеленопес, являли собою маленькі і карликові держави. Така держава складалася з якогось великого міста із прилеглими до нього просторами. Вони постійно воювали як між собою, так і з державами Пелопонесу.
Населення Пелопонесу складалося із різних народностей, але вже починало називати себе геленами. Ми навели витяг із праці Спаська, історика і перекладача з Австралії. Цінність праці цього науковця полягає в тому, що свій переклад він зробив із англомовного видання Геродота, яке є найдостовірнішим джерелом для подальшого вивчення. Як побачимо далі, німецькі історики, працюючи у 17-19 століттях з оригіналами давніх праць, внесли до них фальшиві додатки про так званих готів, які нібито потіснили скіфів. У той час міграції готів на терени скіфів історія не зафіксувала. І до влади у Скіфії у 3 столітті нашої ери прийшли не готи, германці, а давній скіфський рід – гети, які мешкали у межиріччі Дунаю і Дніпра. Пізніше європейці називали племена скіфських гетів, і не тільки їх, варварами. Ми про це ще говоритимемо. Як пише Боерн, з історії Геродота видно, що Геродот багато подорожував Малою Азією, Африкою і Європою. Він відвідував Персію, Іран, Асирію, Вавилон, Єгипет, Грецію і Скіфію. Боерн пише, що Геродот, крім грецької мови, знав дуже добре інші мови, тому він чужі назви перекладав грецькою мовою, так їх грецькою і записуючи, що часто псувало вимову. Геродот цікавився різними народами, багато розпитував про них, але завжди робив це за допомогою греків, які жили поміж тими народами. Геродот записав усе те, що бачив сам, і те, що йому розповідали. Із цих записок Геродот уклав 9 книжок, які зібрані тепер в одну книгу понад 624 сторінки. Таким чином, ще за 500 років до нової ери була написана історія Геродота, яка зафіксувала події, що відбулися у Скіфській причорноморській державі та у її сусідів. Геродот описував як сучасний йому період, так і минулі роки Скіфії, що становило майже тисячолітній її період. Послухаємо. Геродот записав, що скіфи йому сказали: від часу їх першого царя Гета, Таргетая, до вторгнення в Скіфію перського правителя Дарія пройшла 1000 років. Отож, на сьогодні існує опис держав на землях сучасної України за 3,5 тисячолітній період. А що мова у Геродота йшла саме про українську землю, змушена була визнати навіть Московська Велика Радянська енциклопедія в томі 23. Скіфия – название Северного Причерноморья в VII-II веке до нашей эры в сочинениях античных писателей. Территория Скифии занимала степи между устьями Дуная и Дона, включая степной Крым и районы Северного Причерноморья. На территории Скифии в V-IV веке до нашей эры и в III веке нашей эры существовало скифское государство во главе с царем. Скифия была заселена собственно скифскими и нескифскими племенами, близкими скифам по культуре, образу жизни и политически зависимыми от них. Древнегреческий историк Геродот представлял Скифию как квадрат со сторонами протяженностью 20 дней пути. После занятия Скифии сарматами Северное Причерноморье стало називатися Сарматією. Прийшов час упорядкувати та привести до єдиного знаменника раніше цитований матеріал. Велика радянська енциклопедія звужує поняття початку держави Скіфії до 7-2 століття до нашої ери, та Геродот засвідчив, що перший скіфський цар Гет, Таргетай,
посідав царський трон ще за 1000 років до вторгнення перського правителя Дарія. Оскільки немає підстав не вірити Геродоту, то слід зафіксувати появу Скіфії як держави у 1500 році до нашої ери. Велика радянська енциклопедія визнавала, що Скіфія як держава існувала до 3 століття нової ери. І, звичайно, ніякого завоювання скіфів сарматами не відбулося. Сармати належали до одного із скіфських племен. Ми про це ще говоритимемо. Слід пам'ятати, за часів Великої грецької колонізації причорноморську державу іменували Скіфією, а за часів Римської імперії – Сарматією. Хоча змін правлячих династій у Скіфії за майже 2000 років відбулося багато. Після того, як ми визначили рік заснування Скіфської держави, 1500 рік до нашої ери, можемо сміливо стверджувати, що при розкопках на її території сучасні українські археологи виявили і перші ознаки протоукраїнського населення. Послухаємо. Значний вплив на місцеве протослов'янське населення нашого краю у 7-3 столітті до нашої ери мали скіфи. Під їхнім впливом відбувається формування специфічної західно-подільської скіфоподібної культури. Її пам'ятками є кургани, які насипалися з каменю та землі. Їх виявлено поблизу сіл Тарасівка, Гуменці, Панівці на Кам'янеччині, Меньківці Дунаєвицького району, Сиротинці, Бедриківці на Городоччині. Тобто на землі сучасної Хмельницької області України археологи та історики, отримавши дозвіл на новітні дослідження, знайшли достовірні та незаперечні факти одночасного існування, розвитку та взаємовпливу скіфської та праслов'янської культур. Тобто оті протослов'янські племена, про які веде мову історик Рибак у 7-3 століттях до нашої ери, входили до єдиної скіфської держави і були спорідненими зі скіфами, а головне – стали спадкоємцями тієї держави і культури, оскільки в подальшому історія нікого не знає на землі давньої Скіфії, окрім тих же праукраїнців, русичів Київської держави. Розірване коло історії з'єдналося – Трипілля, Скіфія, Україна, Русь. Далі автор пропонує розглянути питання розташування скіфської держави. Хоча слід зазначити, що це питання в історичній науці належить до дискусійних. Тому звернімося до батька історії Геродота. У питанні визначення території скіфської держави Геродоту можна повністю довіряти. Південний кордон Скіфії простягався від річки Дунаю до річки Дону. Майже повністю збігається з сучасним кордоном України-Русі. Східна і західна сторони з морем не межують. Кожна з них займає 20 днів подорожі. Я вважаю, що за день можливо проїхати 200 фурлонгів, а за 20 днів – 4000 фурлонгів, що дорівнює 800 кілометрів. Тобто до скіфської землі часів Геродота належали землі пізнішої Київської держави, давньої Русі, сучасні землі України, Білорусі та відірвані після жовтневого перевороту 1917 року від них Московщиною, Курщини, Воронежщини, Придонщини та частини Сіверщини. Тому даремно бідкаються російські та іноземні історики, заявляючи: «Скифы исчезли со страниц истории так же неожиданно, как и появились, как будто они упали в глибокий колодязь». Як бачимо, скіфи до глибокої криниці не падали і землі своєї не покидали. На новому етапі світового розвитку, так звана візантійська цивілізація, скіфи, яких візантійці називали слов'янами, склавенами, утворило цілковито на своїх старих землях державу, яку світова історія знає як Руська держава або
Велике Київське князівство. Шкода тільки, що провідні дослідники стародавньої історії у XVIII-XIX століттях, такі як Нібур, Гра, Момзен, Маркварт, Леус, Міленгоф, Цейс, Крек, Кунік, Байер, Шлєцер, Міллер та інші, прислуговуючи великогерманській ідеї чи російському самодержав'ю, принципово не побажали угледіти у скіфах українців-русів. Бо в ті часи про трипілля ще й не знали, а пов'язувати Велику Скіфію із загнаними в рабство малоросами німецькі імперські історики соромилися. На їхню думку, світову історію саме вони, германці, і творили. Тому і вигадували разом з Катериною II для Московії ось таку про німецьку історичну наукову стезю. Згодом з тої німецької вигадки утворився еталон світової історії. І в тій історії місця для українців, русичів, скіфів, трипільців не було, в чому нічого дивного немає. Дивина в іншому. 2013 рік. Це 22-й рік Української незалежної держави, а наші історики, академіки, професори, кандидати наук так досі і не спромоглися відірватися від московсько-германського історичного офіціозу і пояснити світові, що ми не зайде на своїй землі, що трипільська і скіфська археологічні культури – то звичайні етапи розвитку українського етносу. Виявлені перевіркою фальшування та перекручування історії німецькими вченими примусили уряд Федеративної Республіки Німеччини відкликати старі підручники з історії, як неправдиві та образливі для слов'янських народів. Український дослідник історії, тільки не з української держави, Дражньовський, в праці «Скіфи, гети, готи, анти і слов'яни, і ми, не ми», написав: «Тепер ми можемо точно і певно довести, що саме наша історія, українська, стала жертвою найбільшого культурного грабунку і обману так, як жодна інша історія європейських народів, завдяки німецьким історикам. Залишається непорушною тільки московська складова частина світової історії, і саме її так страшенно бояться історики, чиновники українських державних установ. Пам'ятають господаря, який їх виховав та вигодував. Територія Скіфії, 7-3 століття до нашої ери, дивним чином збігається з територією Сарматії, 3 століття до нашої ери і 3 століття нашої ери. А далі, у 330 році нашої ери, на південних та західних берегах Чорного моря з'явилася Візантійська імперія, звичайний уламок Римської імперії зі столицею у Константинополі, правителі якої знали своїх північних сусідів як русів. А один із правителів Русії навіть свою столицю тримав на Дунаї – Святослав. І та держава київських русів теж дивним чином повністю розташувалася на землях Скіфії – Сарматії. І все те, за твердженням німецьких і російських істориків, сталося випадково, хоча історія не зафіксувала значних воєн на теренах давньої Скіфії – Сарматії у ті часи. Тож куди зникло 40 мільйонів скіфів або хоча б 20? Історія відповісти не може досі. Як пише історик Тамара Талбой-Трайс у своїй праці «Скифы», исчезли со страниц історії так же неожиданно, як і появились. Ось ще одна дивна випадковість. Усі великі українські ріки, вони ж скіфські, сарматські, походять від одного кореня – Дунай, Дністер, Дніпро, Дон, Донець. Одна випадковість за іншою. Цікаво зазначити, що кам'яних скіфських баб з типово українським орнаментом чомусь повністю винищувала російська влада. Певно, теж випадково.
наведемо ще одну дивну випадковість. Через 1000 років по скіфах українські козаки хоронили своїх гетьманів та кошових отаманів за старим скіфським звичаєм – насипали курган. Український дослідник Володимир Іванович Петрук у своїй праці «Велика Скіфія переможе» 2011 року видання досить влучно зазначив: феномен України полягає в тому, що її нинішня територія не є зшитою з клаптів в новітній час, як це уявляється Путіну, чи тим політдіячам та історикам, які у своїх картографічних уявленнях не йдуть далі від шкільної карти Київської Русі. Достатньо хронологічну вісь продовжити від часу Аскольда на глибину 2 попередніх тисячоліть, і перед нами постане дивне явище – та сама країна, вкрита стародавніми курганами, на тій же території, що охоплює Тавриду, степи і лісостеп. Не безіменна або з назвою археологічної культури, чисто науковою, і невизначеним етносом, а широко відома в античному світі поліетнічна мультикультурна Скіфія – велика європейська причорноморська країна з часу наукового визначення поділу материків на Європу і Азію з кордоном по Танаїсу, тобто Дону. Немає потреби зайвий раз доводити, що давня скіфська держава була в свій час державою праукраїнського етносу, коли в неї була чітко визначена територія, а населення з цієї землі нікуди не зникало. Слід тільки розуміти, що імперські історики, які у XVIII столітті писали світову історію, а то були переважно держслужбовці Прусії та Російської імперії, і на думці не мали, що скіфська спадщина належить українцям, русичам, загнаним у рабство в Російській імперії. Тим більше, що московицькі царі платили шалені гроші своїм першим найманцям-історикам, таким як Міллер, Байєр, Гмелін, Шльоцер, Гільденштетт та десяткам інших, які фальшували все, чого царі бажали. Що ж розповів світові про Скіфію та скіфів великий Геродот? Оскільки це стосується протоукраїнців та нашої землі, ми зобов'язані знати ту давню історію. Отож, послухаємо Геродота. Розповідаючи про скіфів, я не можу сказати, що захоплююсь ними, проте вони змушені виконувати найважливіші справи людського життя краще за будь-який інший народ на землі. Я маю на увазі їх здатність до самозбереження як себе, так і свого способу життя. Прикладом цьому є те, що скіфів не могли знищити ніякі нападники на їх країну. Всіх тих нападників скіфи знищували самі. Коли скіфи вирішать, що для них вигідно не вступати в пряму битву з загарбниками, то вони будуть маневрувати зі своїм військом так, що ворог не зможе знайти їх армії, щоб втягти у битву. Всі вони один до одного добре призвичайні їздити верхи кіньми, в бій також йдуть у більшості верхи. Всі вони, їдучи верхи конем, влучно стріляють стрілами з луків, завзято та дуже вміло в битвах орудують списами та мечами. Скіфів ніхто не зможе побити і підкорити, бо вони добрі та дуже завзяті вояки, які давно швидко рухаються кіньми і возами, коли інші народи воюють і рухаються пішки. Крім всього цього, скіфи дуже рухливі, енергійні, завзяті, хоробрі, винахідливі люди, та ще й великі патріоти своєї країни, свого способу життя і дуже не люблять все чуже. Ось такий портрет давнього українця-русича намалював батько світової історії Геродот в середині першого тисячоліття до нашої ери. Автор звертає увагу читачів на той факт, що за подальшим трактуванням істориків, переважно німецьких і російських, саме оці завзяті вояки та непереможні скіфи
практично без бою підкорилися невеликому племені германських готів, а пізніше гунам. Це повністю суперечить словам Геродота. Отож, маємо цілком вигадані німецькими істориками ситуативні події, які, складаючи перші описи світової історії, побажали зайвий раз прославити своїх предків. Слід згадати і про племена, які, за твердженням Геродота, населяли Скіфію. Це надзвичайно цікаве питання. На захід від морського порту в затоці Борисфену, тобто Дніпра, який стоїть на середині скіфського узбережжя Понту, Чорного моря, живе скіфське плем'я, що називається Каліпіди. Сусідами Каліпідів на сході є алізони. Люди обох цих племен ведуть скіфський спосіб життя. Вони вирощують для харчування різне зерно – пшеницю, просо, горох, квасолю, цибулю, часник і коноплю. На північ від алізонів живуть скіфські хліборобські племена, які вирощують зерно собі і на продаж. За ними північніше живе скіфське плем'я – неври, а вже за ними лежить дика незаселена земля. Це все, що відомо про населення, яке заселює понад рікою Гіпаніс, Південний Буг, на захід від ріки Борисфену. Уточнимо деякі деталі з історії Геродота. На захід від річки Дніпра, у межиріччі Дніпра і Дністра, в скіфські часи мешкали племена алізонів, східне Прибужжя, і каліпідів, західне Прибужжя. На північ від племені алізонів жили хліборобські скіфські племена. Тобто, якщо вважати, що алізони-скіфи в ті часи мешкали в межах сучасної Кіровоградської області, то хліборобські племена скіфів посідали терени сучасних Черкаської та півдня Київської областей, що можна вважати цілком достовірним. Далі на північ, на правобережжі Київщини, до річки Прип'яті, розташовувалось плем'я неврів. А північніше, за Геродотом, лежала дика незаселена земля. Плем'я каліпідів в часи Геродота жило в межах сучасної Вінницької та південної частини Хмельницької областей, в той час, коли придунайські землі та сучасні терени Одещини і Миколаївщини заселяло плем'я гетів. Послухаємо Геродота. При русі перської армії до Дунаю Дарій підкорив своєю силою скіфське плем'я готів. Гети вірять, що їх плем'я ніколи не вмре. Саме оце скіфське плем'я гетів німецькі історики, укладачі світової історії, в подальшому прозвали готами та вигадали їм германського імператора Германоріха, щоби завоювати та підкорити Скіфію. Не буду описувати місця розташування інших скіфських племен. Існує добрий десяток карт стародавньої Скіфії. Серед них карти Тереношкіна, Іллінської, Артамонова, Гракова, Смірнова, Птоломея з написом «Скіфія» або «Сарматія Європейська», видана Ортелієм у 1590 році, та інші. Наведу тільки короткий опис появи скіфського племені сарматів або савроматів згідно з твердженням Геродота. Походження сарматів таке. Колись в давнину греки воювали із амазонками. В битві на ріці Термодон греки перемогли амазонок і забрали їх в полон. Царство амазонок було десь в Передкавказі, можливо, на терені сучасної Кубані. Полонених амазонок греки посадили на 3 кораблі та повезли Меотісом, Азовським морем, в Грецію. Під час подорожі жінки-амазонки щинили заколот і знищили всіх греків. Амазонки не вміли керувати кораблями. Кораблі з амазонками пристали до берега в місцевості Кремні.
це десь між теперішніми містами Маріуполем і Таганрогом. Перше, що амазонки зробили, це захопили табуни скіфських коней, які паслися в цій місцевості. Утворивши озброєний загін, амазонки розпочали напади на сусідні оселі скіфів. Скіфи, створивши загін із озброєних молодих хлопців, приблизно рівний загонові амазонок, поселили його табором поряд з ними. Вони на своїй нараді вирішили замість воювати з амазонками, вбиваючи та калічачи молодь, краще одружити своїх хлопців з ними та мати дітей від таких хоробрих жінок. Так скіфи-молодики стали жити з амазонками, як зі своїми дружинами. Амазонки сказали своїм чоловікам: «Ми і жінки вашого народу ніколи не зможемо жити разом, бо наше життя дуже відрізняється від їх життя. Тому, коли хочете жити з нами, як порядні чоловіки, то йдіть до своїх батьків і заберіть свою частину господарства та повертайтеся до нас. Тепер їдемо із цієї околиці за ріку Танаїс, Дон». Перетнувши Танаїс, проїхали на схід 3 дні, потім повернули на північ, проїхали ще 3 дні і зупинились. Тут вони і осіли на віддалі 6 днів їзди від Танаїсу та Меотісу, Азовського моря, взявши назву Савроматів. У цьому краю, який тепер називається Сарматія, вони і розмножились, заселивши його. Автор вважав доцільним у цьому місці навести карту розселення скіфських племен на кінець Старої ери, оскільки російські науковці вносили до своїх праць ті чи інші доважкі брехні. Автор після довгих міркувань вирішив навести карту розселення скіфських племен по Рибакову із академічної праці «Античные государства Северного Причорномор'я», сторінка 9. На думку автора, карта теж несе деякі тенденційні похибки, але є найбільш досконалою, хоча не повною. Згідно із твердженням Геродота, плем'я сарматів походило від скіфів та амазонок і ніскільки не було причетним до пізніших прибульців на землі Скіфії. У нас немає підстав і в цьому питанні не довіряти Геродоту. Не дослідивши відносини скіфської держави з її сусідами, особливо південними та західними, важко робити висновки про стан розвитку скіфських племен у другому тисячолітті до нової ери і IV столітті нової ери. Отож, для повноти розуміння походження українського народу розглянемо і це питання. Згідно зі свідченням Геродота, скіфи є діти Борисфену, тут народилися над Дніпром і тут розвинулися як народ, утворивши свою державу Скіфію. На доказ цього скіфи розповідали Геродотові 2 легенди, які збереглись серед їх народу і ясно вказують на те, що скіфи, Борисфени, гіпербореї, тобто наддніпрянці, народились і створили свій народ та його державу над рікою Борисфеном, Дніпром. Різниця в цих легендах лише в іменах перших їх царів чи родоначальників. Одна каже, що засновником був Таргетай із 3 синами, друга засновником називає Геракла, також із 3 синами. Слід пам'ятати, що Геродот все записував грецькою, старогеленською, тому ім'я Таргетай дуже легко розгадати, що воно не є грецьке, геленське, а місцеве, скіфське. Воно складається із 2 скіфських слів – цар і гет, та грецького закінчення ай. Отже, родоначальником скіфського народу був цар Гет, син одного із найбільших та найвойовничіших племен скіфського народу – гетів, які займали терен понад Чорним морем від Дніпра аж до Дунаю. Правив державою Скіфією цар Гет, Таргетай, за 1000 років до вторгнення на скіфську землю перського царя Дарія.
512 рік до нашої ери. Давня Греція з'явилася на побережжі Чорного та Азовського морів тільки у 7 столітті до нашої ери. Тобто і опис перших скіфів, сусідів зміг з'явитися практично тільки за того часу. Становлення Скіфії, держави у 15-8 столітті до нашої ери, теж закрите густим історичним туманом. На мою переконливу думку, не тому, що прадавні племена не фіксували події на своїй землі. Скоріше за все те, що було зафіксовано писемно, в легендах, в оповідях людей, було знищено після прийняття нашими предками християнської релігії. Особливо в цьому напрямку ретельно попрацювала Московська церква у 17-19 століттях та комуно-шовіністи у 20 столітті. Вони і сьогодні тримають нашу пам'ять під московським впливом і контролем. Начавшееся в 8 веке до нашей эры мощное миграционное движение греков, обычно называемое Великой греческой колонизацией, уже в VII веке затронуло и северное побережье Черного моря. В период с 7 по 4 век до нашей эры здесь возник ряд греческих населенных пунктов, крупнейшими среди которых были Ольвия на берегу Днепровско-Бузского лимана, Херсонес, район современного города Севастополя, Феодосия, на месте современного города тоже название, Пантикопей, сейчас город Керчь, Фанагория, на Таманском полуострове у станицы Синая, Гермунасса, ныне город Тамань. Одновременно возник целый ряд и более мелких городских центров. З появою давногрецьких античних поселень світова спільнота дізналася про войовничу скіфську державу, яка межувала на континенті з греками. Античні греки, як і скіфські племена, в першу чергу були зацікавлені в торгівлі, особливо скіфська верхівка. Але навіть за такої взаємопотреби греки зводили перші свої поселення в недоступних і суші місцях, аби не бути знищеними скіфами. Сьогодні науковці вважають, що саме завдяки цьому тактичному рішенню давнім грекам вдалося зачепитися і згодом заволодіти деякими анклавами Чорноморського і Азовського узбереж. Послухаємо академиков. Поселение греков на острове Березань было самым ранним в Северном Причерноморье. Удалось установить, что поселение возникло во второй половине VII века до нашей эры. Есть основания полагать, что поселение с момента основания именовалось Борисфеном, Дніпром, или Борисфенідой. Вкорінившись на острові та встановивши добросусідські стосунки зі скіфами, греки почали, треба думати з дозволу скіфів, переходити на материкову сушу. Так з'явилася знаменита Ольвія. Политико-административный центр Ольвийского полиса, город Ольвия, находился на правом берегу Бузского лимана. Часть нижнего города в наше время находится под водой. Помещая ее на Борисфене, при этом Страбон уточнял, на расстоянии 200 стадиев от устья, а Помпоний Мела при впадении Борисфена в море. Псевдоскимн, правильно свидетельствуя, что Ольвия лежит при слиянии Борисфена и Гипаниса, Південний Буг, помещал ее также вверх по течению Борисфена. Що цікаво, сохранились сведения об осаде Ольвии Запіріоном, полководцем Олександра Македонського. Але взяти Ольвію Запіріон не зумів. Послухаємо. В 331 году до нашей эры Ольвия оказалась объектом завоевательной политики наместника Александра Македонского во Фракии Запириона, предпринявшего поход против Скифии. Хотя Запириону и не удалось взять Ольвию, а затем, по сообщению Юстина, он был уничтожен
со всей его армией скифами. Осада стоила ольвеополитам многих усилий і привела к некоторому упадку города. Цим свідченням ми ще раз підкреслили існуючий союз між скіфами та давніми греками, за винятком деяких періодів. Узагальнено можна стверджувати, що існувало 3 скупчення грецьких поселень у Причорномор'ї в скіфський період. До них належать: перше – Ольвійське скупчення. До нього належали Ольвія, Тіра та Ніконій на Дністровському лимані та острів Левка, Зміїний. На сьогодні відомі та досліджені. Не будемо описувати кожне поселення. Друге – Херсонське скупчення поселень або Херсонеська держава. До досліджених херсонських поселень належать Херсонес біля сучасного міста Севастополь та Харакс. Городище, отождествляемое с Хараксом, расположено на холме Ай-Тодорского мыса и занимает площадь около 6 гектаров. Третє. Боспорське скупчення поселень або Боспорське царство. Боспорское государство – крупнейшее греческое государственное образование на территории Северно-Причерноморья, располагалось по обеим берегам Боспора Киммерийского, ныне Керченского пролива. Столица Боспорского государства расположена на месте современной Керчи, на Нижней Приморской террасе, на горе Митридат і на її склонах. До Боспорського царства входило багато поселень, як Криму, так і Тамані. Головні з них – Пантікапей, Феодосія, Німфей, Мірмекій, Тірітака, Пормфрій, Кітей, Кімерик, Фанагорія, Гермонаса на місці сучасної Тамані, Кепи тощо. Не будемо детально описувати походження та розвиток кожної з цих античних грецьких держав, поселень. Це не є темою нашого дослідження. Ще раз нагадую шановним читачам, що ми досліджуємо спадкоємність проживання та розвитку українського етносу на його корінних землях впродовж тисячоліть, від Трипілля і Скіфії до Великого Київського князівства. Заповнюємо ту прогалину, яку свідомо створила російська імперська історіографія. Саме за тією так званою історичною наукою український народ є зайдою на своїй Богом даній землі з 5-6 століття, а перед нами начебто ту землю протоптали в 2 столітті із заходу на схід готи, німецькі племена, а пізніше зі сходу на захід гуни, 4-5 століття. Тому автор пропонує розібратися з цими готами та гунами, щоби зрозуміти, як зі скіфів праукраїнці стали зайдами-слов'янами з Ельби. Отож, дещо про так званих гунів. Послухаємо Велику радянську енциклопедію. 3 видання. Гуны – кочевой народ, сложившийся во II-IV веке в Приурале из тюркоязычных хуну, прикочевавших во II веке из Центральной Азии и местных угров и сарматов. К 70-м годам IV века относится начало массового передвижения гуннов на запад, давшее толчок так называемому Великому переселению народов. Покорив аланов Северного Кавказа, гунны во главе с вождем Баламбером перешли Дон, разгромили готов в Северном Причерноморье, подчинили большую часть остготов и заставили вестготов отступить во Фракию. В 394-395 годах гунны, пройдя через Кавказ, опустошили Сирию и Каппадокию, затем обосновались в Поддонии, делали набеги на Восточную Римскую империю. В 451 году
гунны с их союзниками вторглись под предводительством Аттилы в Галлию, но на каталунских полях были разбиты римлянами, вестготами и франками. После смерти Аттилы среди гуннов возникли распри, чем воспользовались гепиды, возглавившие восстание германских племен против гунского ига. В битве при речке Недао в Паннонии гунны были разбиты и ушли в Причерноморье, их союз распался. Попытки гуннов прорваться на Балканский полуостров в 469 году потерпели неудачу. Постепенно гунны исчезают как народ, хотя их имя еще долго встречается в качестве общего наименования кочівників Причерномор'я. Автор свідомо навів цю довгу цитату, щоби читачі мали змогу оцінити масштаби фальсифікацій німецьких та російських істориків XVIII-XIX століть, укладачів світової історії. Коли проаналізуємо наведену цитату, то зрозуміємо, навіщо це фальшування творилося та чиї інтереси відстоювало. Отож, згідно з Великою радянською енциклопедією, третє видання, гунни – це тюркські племена, які в IV столітті перекочували на Дон до сарматів, потім розгромили на Кавказі аланів і рушили до Причорномор'я. Тут вони спочатку зустріли племена царських скіфів, каліпідів та алазонів та розгромили їх, бо всі ті скіфські племена, включаючи сарматів, не належали до тюркських племен. Але німецькі та російські історики про те забули повідомити, вперше описуючи давні події. Тому виключно так історики трактують їх досі. А далі гунни розгромили гетів, теж скіфське плем'я, та подчинили большую часть остготов і заставили вестготов отступить во Фракію. Хоча ніяких готів давня історія у Нижньому Придунав'ї не знає. То були ті самі гетські скіфські племена, які називалися Східними та Західними. Перші жили від Дніпра до Дунаю, а другі – понад Дунаєм. Але, що цікаво, ті ж гунни раптом згадали, що вони ще не були в Малій Азії, тому розвернулися та, пройдя через Кавказ, опустошили Сірію і Каппадокію. Звернімо увагу, це відбулося в найгустонаселеніших місцях Малої Азії. А оскільки гуннам і тут не сподобалося, то вони знову повернулися в придунайські землі і обосновались в Паннонії. Це сучасна земля Угорщини, західна частина, Югославії, північна частина та Австрії, східна частина. А через те, що тим гуннам дуже не подобалися сусіди, зокрема Велика Римська імперія, то вони у 451 році пішли війною і на неї. Але 455 року в битві на річці Недао були вщент розгромлені римлянами. Та найцікавіше наприкінці – постепенно гунни исчезають як народ. І то повністю зникають за кілька десятиліть, жодної історичної згадки. Зразу ж виникає запитання, а скільки тих гунів було із самого початку, що лише скіфію зуміли пройти воєнним походом аж тричі? Адже скіфів було 40 мільйонів, і як свідчив великий Геродот, скіфів на їхній землі ніхто перемогти не зможе. Отож бачимо розбіжність думок Геродота і німецько-російських істориків. У чому ж річ? А річ у тім, що ніяких гунів у Скіфії та Придунайській рівнині ніколи не було. Це вигадка німецьких та російських істориків. Ось що пише Велика радянська енциклопедія про готів. Готы – племена восточных германцев. В начале нашей эры жили на южном побережье Балтийского моря и по Нижней Висле. Передвигаясь с конца II века на юго-восток, достигли в первой половине III века Северного Причерноморья.
Готы делились на Остготов, жили в низовьях Днепра, і Вестготов в низовьях Дніпра. Дуже потужно брехали німецькі історики та, як побачимо, байкарі, відводячи своїм племенам південні землі України. А інші німецькі історики, найманці московських царів, так само потужно вписували той матеріал до так званих російських історичних джерел. Тому скіфським племенам гетів за німецько-російськими джерелами місця на півдні Скіфії, України, у 2-6 століттях немає, хоча абсолютно невідомо, куди вони могли подітися. Ми пам'ятаємо за свідченням Геродота, що першим царем Скіфії був цар Гет, представник племені гетів. В часи Геродота, це 5 століття до нашої ери, царями Скіфії були представники царських скіфських племен. Надзвичайно важко сьогодні розповідати, як відбувалися зміни царських династій. Та гетське плем'я скіфів не зникло з причорноморських теренів ні у 1 столітті до нашої ери, ні у 5-6 століттях нашої ери. І цьому твердженню є дуже чудові докази у працях самих російських академіків. Так, у книзі «Античне государство Сєвєрне Причорномор'я», яку особисто редагував академік Рибаков, стверджується: в середине I века до нашей эры Ольвия была разгромлена геттами, о чем свидетельствуют следы многочисленных пожаров, фиксируемые раскопками в разных частях города. Тобто напередодні новітньої доби, за 50-30 років до її початку, скіфське плем'я гетів мешкало у межиріччі Дніпра та Бугу. І та сама книга стверджує далі: основная масса крымских фибул IV века тождественна фибулам черняховской культуры не только по форме, но даже по рецепту металла, новому для Северного Причорномор'я. А черняхівська культура не має нічого спільного з германським плем'ям готів чи остготів, які нібито в IV столітті мешкали в низов'ях Дніпра. Отакі пироги випікала так звана російська історична наука. Бо черняховська культура, археологическая культура рубежа II-III веков, рубежа IV-V веков, лесостепи и степи от Нижнего Подунавья до левобережья Днепра на востоке, названа по могильнику у села Черняхов, Кагарлицкий район Киевской области. Оседло-земледельческие, скотоводческие племена носителей черняховской культуры жили в больших неукрепленных поселениях. Подъем земледелия в эпоху черняховской культуры отмечен усовершенствованием плуга и рала железным наконечником. Вол и лошадь использовались как тягловая сила. Расширился состав культурных злаков. Под пашню освоены значительные площади. Были развиты железоделательное, кузнечное, бронзолитейное, камнесечное, косторезное ремесла. Керамика, миски, кувшины изготовлялись в основном на гончарном круге. Процветала торговля с ближайшими античными центрами. Большинство исследователей считают, что черняховская культура создана племенами, упоминаемые древними авторами на території її розпространення. А це племена даків, сучасні румуни, сармати, скіфи, слов'яни, сучасні українці. Хоча зрозуміло, що німецько-російські історики тягли до цієї компанії племен вигаданих готів-германців. Существует гипотеза о перерастании черняховской культури древньослав'янською. Дуже хитро писали російські академіки про черняхівську культуру, доплітаючи до неї вигаданих готів, немов би ті німецькі племена прийшли на наші південні землі напередодні появи на них слов'ян. Тому і дозволили існуванню тільки гіпотези
о перерастании черняховської культури древньослав'янською. Подякуємо московитам і на цьому. Навіть оця профільтрована московськими науковцями цитата свідчить, що черняхівська культура поєднує племена давньої Скіфії з племенами, народом язичницької Київської держави 5-6 століть новітньої доби. Тому надбання Скіфської держави 2-го тисячоліття до нашої ери 4-го століття нашої ери є надбанням праукраїнського етносу і належить в першу чергу цьому народові. Як бачимо, навіть поважні російські академіки допускалися помилок, які зводили на нівець їхні вигадки про український народ, зайду на своїх етнічних землях. Отож, пропонуємо звернутись до сучасних українських істориків та археологів, які поступово, ще не повністю, починають відмовлятись від одвертих німецько-російських доважків брехні. Автор вважає за потрібне зауважити, що він не ставить під сумнів теорію міграції народів у давні часи, але слід пам'ятати, що під цю теорію міграції до історії введено багато вигадок та фальшивок. Однією з них є вигадка про так званих кімерійців, які начебто у 7 столітті до нової ери прийшли в Причорномор'я з центральноазіатських степів. Все це є вигадкою, бо повністю суперечить Геродоту, який заявив, що скіфи є дітьми Борисфену, тут народилися над Дніпром і тут розвинулися як народ, утворивши свою державу Скіфію. І відбулося все те ще у 1500-х роках до нашої ери, тобто за 800 років до появи кімерійців у степах Причорномор'я. Скіфи уже володіли тією землею і мали свою державу. То куди ж прийшли кімерійці? Можливо, кімерійці були одним із племен Скіфської держави і в 7 столітті до нашої ери очолювали державу. Не будемо досліджувати це питання окремо. Нехай цим займуться молоді історики, тому що цілком очевидно, якась із двох сторін помиляється, чи то історики, чи то Геродот. Хоча не довіряти Геродоту немає жодних підстав. Нас цікавить інше. Історія стверджує таке. Кімерійці на території Південної України з'явилися тоді, коли місцеве населення чорноліської культури жило і працювало тут уже понад 200 років. Це 10-9 століття до нашої ери. І далі. Наприкінці 9-го, на початку 8-го століть до нашої ери відбувається просування чорноліських протослов'янських лісостепових племен на південний захід, зокрема у Західне Поділля, на території якого до цього проживали фракійські племена. Цікавою пам'яткою, яка фіксує давні слов'янсько-фракійські контакти, є городище ранньослов'янського часу 8-7 століть до нашої ери, поблизу села Рудківці Новоушицького району Хмельницької області. Керамічний комплекс Рудковецького городища своєрідно поєднує в собі елементи слов'янської, чорноліської і фракійської культур. Ще раз переконуємося, що уже у Скіфській державі на теренах сучасної України проживали давні праслов'янські племена. Звичайно, подібні теми за радянської імперської держави вивчати і досліджувати забороняли, і це впродовж 350 років. Хоча чорноліська праслов'янська археологічна культура виявилася не єдиною на нашій древній землі. Послухаємо. В.Д. Баран виділення праслов'ян як окремої етнічної групи пов'язує з існуванням у 2-му тисячолітті до нашої ери комарівсько-тшинецької культури, пам'ятки якої відомі на території Польщі та правобережної України. Праслов'янським племенам, на думку багатьох археологів, могла належати частина пам'яток Лужицької та Поморсько-Підкльошевої культури у Повіслині та на Волині.
а також скіфські хліборобські племена Подніпров'я, існування яких припадає переважно на перше тисячоліття до нашої ери. Крім суто скіфських племен, скіфів царських та скіфів-кочівників, Геродот називає також інші народи – скіфи-землероби, меленхлени, неври, будини та інші. Він не подає жодних даних про етнічну належність цих груп населення, але, як свідчать археологічні дослідження, серед скіфів-землеробів, неврів та інших етносів було і праслов'янське місцеве населення відповідних археологічних культур – Висоцька тощо. Як бачимо, праслов'янська, українська культура окремої групи племен Скіфської держави існувала на теренах сучасної України ще у другому тисячолітті до нашої ери. Ця ж культура праслов'янських племен у більш розгалуженому вигляді продовжувала існувати у Скіфській державі у першому тисячолітті до нашої ери та на початку першого тисячоліття нашої ери. Рухалися ж праслов'янські племена давньої скіфо-сарматської держави не тільки із заходу на схід, але і з сходу на захід, як це відбувалося із чорноліською протослов'янською лісостеповою культурою – племенами, що перейшли із сучасної Кіровоградщини до Тернопільщини у 9-8 століттях до нашої ери. Маємо на увазі, що в часи Російської імперії на подібні дослідження накладали жорстоку заборону, а самих дослідників висилали до Сибіру. Імперська історіографія робила все, щоби нав'язати світові думку про зайд українців, а давніх праслов'янських поселень на теренах України, давня Скіфія, сучасні історики відкрили багато. Поселення Комарів, територія сучасної Івано-Франківської області, поселення біля села Дзвониха, Тиврівський район Вінницької області, поселення біля села Дударків, Бориспільський район Київської області тощо. Тому скіфо-сарматська держава, яка існувала на території сучасної України у другому тисячолітті до нашої ери по перше тисячоліття нашої ери, була також державою протоукраїнського етносу – племен. До середини першого тисячоліття нашої ери, тобто у 3-4 столітті, праукраїнські слов'янські племена стали домінуючим етносом давньої скіфо-сарматської держави. Послухаємо професора Івана Івановича Зайця. Загальновизнаною є належність до слов'ян племені під іменем Венедів. Вони, за даними Плінія Старшого, займали в першому столітті нашої ери південно-східну степову зону України, на якій до цього знаходилися сармати. Тацит у праці «Германія» 98 рік нашої ери повідомляє, що Венеди, незважаючи на те, що вони прийняли багато сарматських звичаїв, становили собою самостійну, досить велику етнічну групу. Їхніми сусідами були германці, балти, фіни, сармати та фракійці. Про венедів нам повідомляє і Птоломей. Йордан у своїй праці «Гетика» достовірно розкриває стосунки слов'ян і готів. Слід писати гетів. У 4 столітті нашої ери. Він впевнено зв'язує сучасні йому племена склавинів та антів з венедами. На цьому етапі скіфсько-сарматської держави утворився своєрідний союз Венеди-Анти-Склавини, який узгоджується з археологічними джерелами, що відображають декілька племінних груп слов'янського населення на території України. Отож, ні звідкілян не мігруючи до скіфо-сарматської держави, цього не зафіксували давні історики Пліній Старший, Тацит, Йордан, Прокопій Кесарійський, Меандр Протектор,
Псевдо-Маврикій, Феофілакт Сімокатта. На арені скіфо-сарматської держави з'явились слов'яни під назвою венедів, антів і склавинів. Цілком зрозуміло, що ці угруповання слов'янських племен утворилися із давніх протослов'янських племен, що проживали на теренах Скіфії і були зафіксовані батьком історії Геродотом під іншими іменами. Писемні джерела названих та інших авторів узгоджуються з археологічними культурами, які включають так званий слов'янський культурний компонент, відкриті в Україні і суміжних областях Білорусі та Польщі. На території України і в найближчому довкіллі існувало більш як 10 таких етнокультурних утворень. Для нашої теми, зокрема, найбільш важливими є Зарубинецька, Волино-Подільська, Черняхівська, Київська культури, які безпосередньо стосуються слов'ян венецького періоду. Зазначимо, що аналіз численних джерел дозволив видатному українському вченому Грушевському висунути припущення, що предками українців можна вважати Наддніпрянський союз східних слов'ян, відомий візантійським історикам під назвою Антів. До владної верхівки Скіфської держави належав відомий завдяки візантійським історикам Наддніпрянський союз східних слов'ян під назвою Антів. Тому автор пропонує проаналізувати відомі історичні джерела і встановити, як до влади у Скіфській державі приходили царі різних племен. Звичайно, наш ряд царів із різних племен Скіфської держави буде неповним, що не завадить зрозуміти, чому сусідні держави та історики по-різному іменували одну і ту саму державу впродовж майже 2000 років. Згідно із твердженням Геродота та скіфськими переказами, першим царем Скіфії був цар Гет із племені гетів за 1000 років до 512 року до нової ери. Отож, перше. Гети 1500 років до нашої ери. Про кімерійців, яких у 7 столітті до нашої ери начебто прогнали скіфи, поговоримо пізніше. Зазначимо тільки, велика радянська енциклопедія визнавала, що давні греческие историки и географы нередко путали кімерійців і скіфів. Згідно з тією ж історією Геродота, у 5 столітті до нашої ери Скіфською державою правив цар із племені царських скіфів. Тому маємо друге. Царські скіфи, 6 століття до нашої ери. Саме у ті часи античні греки Причорномор'я іменували державу – Скіфія. Згідно з археологічними розкопками стародавньої Ольвії, її минуле зафіксувало існування двох епох – догетський період та післягетська епоха. В середине I века до нашей эры Ольвия была разгромлена геттами, о чем свидетельствуют следы многочисленных пожаров, фиксируемые раскопками в различных частях города. Отже, племена гетів у середині 1 століття до нашої ери знову брали владу до своїх рук, але держава у ті часи носила ім'я Сарматія і почала так іменуватися з 3 століття до нашої ери. Тому маємо таку картину правлячих племен Скіфської держави. Третє. Сармати. 3 століття до нашої ери. Четверте. Гети. 1 століття до нашої ери. Гети могли зруйнувати Ольвію тільки в часи, коли їхній цар посідав царський престол держави. П'яте. Скіфи. 1 століття нашої ери. Саме скіфи в союзі з сарматами у 1 столітті нашої ери перебрали царський престол держави до своїх рук.
Як таке відбувалося кожного разу, невідомо. Могло бути і воєнне захоплення влади, і цілком мирна передача трону. Хоча перше вірогідніше. У деяких істориків часів Римської імперії поруч із Сарматією вживається стара назва держави – Скіфія, тому що племена скіфів із сарматами перебували у постійному союзі. Разом вони і прогнали гетів із престолу. После гетского разгрома население вернулось в город, Ольвию, по просьбе скифов, заинтересованных в возрождении Ольвии как торгово-посреднического центра. Судя по сообщению Диона Христома, в городе поселилось большое количество негреческого населения, которое оказало значительное влияние на культуру Ольвии. Облик города сильно изменился. Слухаємо далі. Создание производственного района говорит о восстановлении экономического положения Ольвии в первом веке нашей ери. Звичайно, ні готи у II столітті, ні гуни у IV столітті на теренах Скіфії, Сарматії не з'являлися. Римська імперія усі східні народи разом з північними називала варварами. І для Сарматії Скіфії винятків не робила. Автор уже зазначив, що тюркські племена гунів для того, щоби тричі пройти територію Сарматії, мусили мати хоча б 20 мільйонів населення. Появу такого скупчення населення в середині IV століття від річки Уралу до Дону історія не зафіксувала. Навпаки, в IV столітті на тій території починали гуртуватися племена майбутнього хозарського каганату. Тож гунам там місця в IV столітті не було. Не зафіксувала історична та археологічна науки також передислокації у I-II столітті із Прибалтики до Причорномор'я так званих німецьких племен готів. Отож, красномовні описи німецько-російських істориків про походи гунів та готів є звичайними доважками брехні до історичної науки. Не будемо вкотре пояснювати, навіщо подібне фальшування чинилося в науці. Та в європейських аналах зафіксовані війни, що точилися між варварськими племенами у Причорномор'ї та на дальніх кордонах Римської імперії. Тому автор пропонує розглянути та дослідити і це питання. Вкотре програвши боротьбу за титул царя Сарматії, Скіфії, гети не змирилися з поразкою. Боротьба тривала далі. З одного боку гуртувалися скіфи, сармати та слов'яни, яких уже починають називати венедами та антами, а з другого – східні та західні гети. Не забуваймо, у 330 році римський імператор Костянтин заснував місто Константинополь і переніс до нього свою столицю. Невдовзі з'явилася Візантійська імперія, яка успадкувала східні володіння Римської. Ще за часів Римської імперії імператор Траян, 106 рік, підкорив задунайські племена гетів та включив їх до нової провінції – Дакія. Частина гетських племен, що мешкали у придунайських степах та в Причорномор'ї, залишилася у Сарматській державі. Саме вони ділилися на східних та західних, яких із примхи істориків почали іменувати вестготами та остготами, а антів та скіфів, які з ними іноді ворогували, гунами. На початку V століття скіфо-сарматсько-слов'янські племена, що володіли престолом Сарматії, Скіфії, спрямували свої зусилля проти Риму. Вони завдавали кілька ударів по ньому, а їхня спроба прорватися на Балканський полуостров до Константинополя в 469 році потерпіла неудачу. А далі за тією ж великою радянською енциклопедією «Постепенно гуни исчезают как народ».
Що цікаво, абсолютно така сама доля за тією енциклопедією спіткала скіфів, сарматів, готів, остготів, вестготів тощо. Що ж відбулося насправді у скіфо-сарматській державі наприкінці IV – на початку VI століття нової ери? Хоча зрозуміло, що війну з давнім Римом та новою Візантійською імперією вела вся скіфо-сарматська держава, але головний тягар війни все ж припав на долю гетських племен, які практично були знищені, а ті, що вціліли, залучені до своїх одноплемінників. Дуже важкі втрати у тих постійних війнах зазнали сарматські племена. На арену скіфо-сарматської держави в кінці V – на початку VI століття виходить Анто-Венецько-Склавинський союз слов'янських племен. Отож, VI. Анти. VI століття нашої ери. Такий шлях пройшла скіфська держава за 2000 років свого існування. З 1500 року до нашої ери – 600 рік нашої ери. Саме на базі цієї держави – територія, племена, закони, мова, звичаї тощо – повстала давня Київська держава – Русь, Україна. Послухаємо, що говорить Велика радянська енциклопедія, 3 видання, про антів. Анти греческое Антаи – название восточнославянских племен, применявшееся византийскими писателями в VI-VII веке, впервые встречается в керченской надписи III века нашей эры. Анты занимали зону лесостепи между Днестром и Днепром и к востоку от Днепра. Они знали пашенное земледелие, оседлое скотоводство, отделившееся уже от сельского хозяйства, ремесло, добычу и обработку железа, высокоразвитое гончарство, ювелирное ремесло, обработку камня, кости, ткачество и так далее. Для антского общества была характерна сельская община. Археологам известны остатки обширных поселений антов, состоявших из ряда отдельных домохозяйств, ремесленных мастерских. В III-IV веке у антов складывается государство. В письменных источниках VI-VII века упоминаются политические деятели антов, цари Бож, Ардагаст, Пирагаст, вельможи, Идарий, Келагаст, полководцы, Хильбудий, Доброгаст, дипломат, Межамир и другие. Полагают, что имя Божа было известно автору слова о полку Игореве. С начала VI века анты вместе с родственными их склавинами вели наступление на балканские владения Византии. Во время войны 550-551 годов часть антов и склавинов осталась на Балканах. Имя Анты в начале VII века перестало упоминаться в письменных источниках. Место антов заняло новое объединение – Русь, ядро которого совпадало с наиболее развитими землями антов. Як бачимо, слов'янські племена, які Візантійська імперія іменувала антами, мешкали на теренах сучасної України ще в III столітті, і, звичайно, вони були місцевими племенами Скіфської держави, бо пройти із заходу чи півночі, щоби бути зафіксованими у Керчі, Боспорське царство, у III столітті вони не могли. Скіфи винищили прийшлих чужинців. А нам імперська історична наука та її українські прихильники Сідова досі співають пісень про прийшлий у V-VI століттях слов'янський народ на корінні землі України.
Ще цікавіше, велика радянська енциклопедія, третє видання, писала про венедів, хоча поруч вкидала до тексту відверті фальшивки та доважки брехні. Зрозуміло, всі ті фальшивки вносилися, щоби звеличити московитів та приписати їх до слов'ян. Отже, послухаємо энциклопедию. Венеды – древнейшее наименование славянских племен. Название Венеды встречается в первом веке нашей эры. Они жили, согласно Пейтингеровым таблицам, к северу от Карпат и на Нижнем Дунае. Плиний Старший, Тацит с некоторыми колебаниями причисляли венетов к сарматам. Історик Йордан отнес їх к слав'янам. Енциклопедія без будь-яких заперечень відносить венедів до 1 століття, а давні історики Пліній Старший і Тацит, які самі жили у 1 столітті, перший у 23-79 роках, а другий у 58-117 роках, поєднували венедів із сарматами, тому що і перші, і другі входили до однієї держави. Готський історик Йордан, який жив у VI столітті, коли уже існував союз слов'янських племен, а слов'яни виособилися в окрему державу, відніс венедів до слов'янських племен. Тобто він у VI столітті краще знав ситуацію. Слід зауважити, що багато сучасних істориків до давньої праслов'янської культури, антровенецької, відносять десятки археологічних культур, серед них Зарубинецьку, Волино-Подільську, Черняхівську, Київську та інші. На теренах України і в найближчому довкіллі, в науковій літературі воно названо римським, існувало більше як 10 таких етнокультурних українських утворень. Говорити про прийшлий український народ у 5-6 столітті на терени України є справою марною. Входячи 2000 років до союзу скіфських племен, праукраїнські слов'янські племена закономірно успадкували владу у скіфо-сарматської держави і стали спадкоємцями античної Скіфії. Тому українську державність слід вести із 1500 року до нової ери по лінії Скіфія, Сарматія, Русь, Велике Галицько-Волинське князівство. Аби у читачів не виникало сумніву, що праслов'янські племена брали активну участь у житті Скіфської держави, згадаємо дещо із розповіді Геродота про похід перського царя Дарія на Скіфію у 512 році до нашої ери. Слід пам'ятати, готуючись до походу на Скіфію, перський правитель Дарій розіслав гінців із своїм наказом у всі країни, над якими була його влада. Кожна країна мала приготувати і вислати до нього певну кількість війська, кораблів та робітників для різних будов. Були побудовані 2 стратегічно важливі мости через Босфор і Дунай, які дозволили армії Дарія переправитися спочатку на терени сучасних держав Болгарії та Румунії, де Дарій зустрів сильний опір задунайських гетів. Послухаємо. Гети вчинили дуже активний і сильний опір персам. За це Дарій взяв усіх вояків гетів у рабство. Гети вірять, що їх плем'я ніколи не вмре. Переправивши армію через річку Дунай, десь у районі сучасного румунського міста Ісакча, Дарій наказав будівельникам іонійцям: «Мужі Йонії, мій наказ про розбирання мосту відміняю. Візьміть цей пасок, на якому було нав'язано 60 вузлів, і щодня розв'язуйте по одному вузлові, починаючи від дня, коли я піду в похід. Якщо я не повернуся до того дня, як ви розв'яжете останній вузол, тоді ви будете вільні і можете вирушати кораблями додому. А зараз припиніть розбирати міст, побудуйте те, що розібрали,
та стережіть його з великою пильністю, щоб він був повністю справним, і це буде найбільшою вашою службою мені». Скіфи мали достатньо часу, щоби підготуватися до зустрічі з ворогом. Царських скіфів повідомили, що Дарій вторгся на землю Скіфії. Вони зібрали раду царів та усіх скіфських племен. На тій раді були присутні царі та провідники від агатирсів, таврів, неврів, андрофагів, меленхленів, гелонів, будинів та сарматів. Загальна рада довго думала, але одностайного рішення прийняти не змогла. Гелони, будини і сармати відразу погодилися разом із царськими скіфами стати до боротьби проти Дарія. Агатирси, неври, меленхлени, андрофаги і таври мали свою думку. Із цього свідчення Геродота цілком очевидно, що кожне плем'я держави Скіфії мало окремого царя ще у VI столітті до нашої ери. А державою Скіфія правила царська рада племен. У скіфській державі був такий рівень демократизму, що дозволяв окремим племенам не брати участі у війні 512 року проти перського царя Дарія. Отож, на загальній раді царів скіфських племен агатирси, неври, меленхлени і таври сказали царським скіфам, представник яких у ті часи правив державою: «Не чіпали б ви персів у минулому, ваше прохання про сумісну війну проти Дарія було б справедливим, а ми дали б вам допомогу, яку ви просите, і пішли б разом із вами воювати з персами. Та фактом є те, що ви в минулому першими напали як загарбники на Персію, не порадившись з нами. Ви тоді підкорили Персію і інші народи Азії, і панували там так довго, як небо вам дозволило. Тепер така ж сила персів хоче відплатити вам тим самим. Ми персам ніякої шкоди не зробили і в минулому, і тепер, тому воювати з ними першими не будемо. Зовсім інша справа буде тоді, коли перси нападуть на наші землі. Тоді ми будемо робити все, що у нашій силі, аби покарати напасника і вигнати його зі своєї землі». Цікаво зазначити, що поведінка цих племен та логіка їхніх керівників досі відповідає ментальності української людини. Немовби скопіювали з часів 1917-1920 років. Але, повернувшись до загальної ради племінних царів, можемо констатувати, що племена гелонів, будинів і сарматів одразу ж погодилися стати на захист спільної батьківщини, а гелони та будини були праслов'янськими племенами. Послухаємо батька історії великого Геродота. Будини і гелони обробляють землю для харчування. Вони сіють різне зерно, мають садки та городи, які тримають завжди в чистому та гарному вигляді. Історія не зафіксувала на теренах Європи жодного народу, крім українців, які б саме так упорядковували свої садиби та городи. Звернімо увагу, це було ще в VI столітті до нашої ери. Отже, ці племена, а були й інші, згідно із твердженням Геродота, належали до скіфів-орачів та скіфів-землеробів, а ті, як зазначають українські професори, належали до праукраїнських слов'янських племен. І саме ці висновки підкреслюють археологи на основі знайдених на теренах України культур давніх поселень наших пращурів, таких як Чорноліська, Зарубинецька, Волино-Подільська, Черняхівська, Київська тощо. Та повернемося до персько-скіфської війни 512 року до нашої ери. Цар Скіфії Ідантерс звелів організувати 3 армії, які мали протистояти перському царю Дарію.
Як засвідчив Геродот, армії будувались за племінною структурою. Для боротьби із персами скіфи утворили 3 армії. Першу армію, що складалася із сарматів під керівництвом Скопа, було спрямовано зустріти армію Дарія. Друга армія скіфів під керівництвом Таксака мала подібне завдання, а ще заманити персів на терени тих племен, що відмовилися виступити проти персів і тим втягти їх в боротьбу. Третя і найбільша армія скіфів була під керівництвом царя Ідантерса. Вона мала схоже завдання, що й перші 2 – тримати армію Дарія в постійному напруженні, нищити її при сприятливих обставинах і затримувати її рух, позбавивши води, харчів і достатньої паші. Оскільки армії були сформовані за племінним принципом, то перша була сарматською, друга – склавинською слов'янською, а третя – скіфською. У книзі, яку ми цитували, чітко зазначено – сармати, гелони і будини, які воювали із Дарієм, мали свої окремі армії. І агатирси, таври, масагети, неври, меланхлени і інші, які не брали участі у війні, теж мали свої армії. Є всі підстави вважати, що саме друга армія Таксака водила та винищувала перську армію Дарія на північних землях Скіфії таких племен, як будини, гелони, тисагети, меланхлени, андрофаги, неври, агатирси. І далі скіфські армії царів Ідантерса і Таксака об'єдналися і розпочали готуватися до прямої битви з персами. Скіфи виводили свою армію на вибрану площу проти табору Дарія, змушуючи того також вести свою армію проти скіфської. Перський цар Дарій бою не прийняв, втік із залишками свого війська. Автор навів цю розповідь для того, щоби зайвий раз засвідчити, що скіфська держава була попри різні взаємини племен їхнім спільним надбанням, і вони ту державу захищали спільними зусиллями. Отже, наостанок. Геродот ясно писав про скіфів. Тепер, тобто в 5 столітті до нашої ери, всі ці племена скіфів, незважаючи на їхні відмінності, є знані під загальною назвою сколоти, а після одного з їх царів Скіфа греки всіх їх називають загальною назвою Скіфи, а їх країну – Скіфія. Сколоти, склави – це грецькі назви слов'ян. Сакалаби – арабська назва слов'ян, а венети – венеди – західноєвропейська назва тих самих слов'ян. Велика радянська енциклопедія пояснила: сколоты – самоназвание причерноморских скифов, встречается у древньогреческого історика Геродота. Отож, у 5 столітті до нашої ери, за свідченням греків, деякі мешканці теренів сучасної України іменували себе слов'янами, а навколишні народи називали їх скіфами, склавинами, венедами, антами тощо. Розділ 3. Трипільська доба українського народу. Хотілося б зазначити шановним читачам, що трипільська археологічна культура є не першою серед давніх культур українського етносу. І це не тому, що автор, як пише один із сучасних істориків,
вражений бацилою історичної міфотворчості, яка є породженням щирого патріотизму, зрозумілої недовіри до офіційної науки, аматорства та постколоніального комплексу меншовартості. У часи більшовицької Російської імперії категорично заборонялося вивчати, а тим більше пов'язувати з українським народом досі недосліджені на достатньому рівні Мізинську стоянку, це 15 тисячоліття до нашої ери, та археологічну культуру Кам'яної могили, це 12 та 10 тисячоліття до нашої ери. І звернімо увагу, то були не одиничні археологічні відкриття. Були відкриті стоянки поблизу села Гінці Лубенського району Полтавської області, Добранічівська на річці Супій, село Добранічівка Яготинського району на Київщині, у селі Межиріч Канівського району Черкаської області, Довгенецька поблизу Овруча на Житомирщині, Молодове П'яте на правому березі Дністра, у селі Молодове Кельменецького району Чернівецької області та десяток інших. Пора переосмислення московської історичної та археологічної доктрин для України ще не відбулася. Дещо про аматорство і професіоналізм. Після розгрому японцями американської військової морської бази Перл-Харбор 7 грудня 1941 року, коли були потоплені та виведені з ладу 8 лінкорів, 3 крейсери, 3 есмінці та інші допоміжні кораблі, японський флот почав домінувати на Тихому океані. Перед президентом США постало завдання відновлення американського Тихоокеанського флоту для продовження війни з Японією. Згідно з експертними дослідженнями, для перемоги у війні з Японією флот потрібно було відбудувати за 1,5–2 роки. До президента США Рузвельта покликали фахівців-суднобудівників, щоби ті доповіли, як відновити американське домінування флоту за 1,5–2 роки. На що фахівці заявили, що це зробити неможливо. Тоді запросили до президента США не фахівців, менеджерів інших галузей промисловості, які виводили економіку США із кризи 1919–1933 років. І ті, не фахівці, вирішили проблему. Американці дійшли такого висновку. У критичні та переломні часи держави фахівці вузьких галузей науки є гальмом для подальшого розвитку. Звичайно, не всі. Те, що зробили для сучасної української історичної науки такі нефахівці, як Кобилюх Василь Олексійович, Шендеровський Василь Андрійович, Петрук Володимир Іванович та десятки інших відомих і невідомих, житиме в українській пам'яті вічно. Прошу вибачення у читачів за вимушений відхід від теми. Повернімось до трипільської археологічної культури. За визначенням професора Івана Івановича Зайця, археологічна культура – це група споріднених пам'яток, які належать до одного відрізку часу і займають певну територію. Археологічна культура є етнографічною категорією. Вона передбачає певну групу її носіїв – плем'я, народність. Групи споріднених культур утворюють етнокультурну область. Трипільську археологічну культуру у 1896–1899 роках відкрив видатний український археолог, чех за походженням, Хвойка Вікентій В'ячеславович, 1850–1914 роки життя. Дослідивши та зафіксувавши поселення неоліту та мідної доби біля містечка Трипілля на Київщині. У науковій літературі трипільська культура відома як культурна спільність Трипілля, Кукутені, село в Румунії біля міста Ясси. Пам'ятки цієї історико-культурної спільноти існували на території України, Молдови і Румунії.
У відповідності до датування вище означена культурна спільність зароджується близько 5400 років до нашої ери. Ранній період трипільської культури триває до 4600 років нашої ери і переходить у середній, який триває понад 800 років, аж до 3800 року до нашої ери. З цього часу і до 2250 років до нашої ери триває заключний період культури – пізнє трипілля, що фіксує наведена наукова думка. Протягом періоду із 5400 до 2250 років до нашої ери на величезних теренах сучасної України від Верхньої Наддністрянщини і Південної Волині до Середньої Наддніпрянщини і Надчорномор'я існувала та розвивалася людська спільнота, яка дотримувалася єдиних культури, побуту, поведінки, а звідсіля і єдиної мови, яка була сполучним елементом буття тогочасних людей. Вони утримували за собою величезні території від Дніпра до Дунаю та від Києва і Волині до Причорномор'я. Слід пам'ятати, історична і археологічна науки України повністю сфальшовані російською імперською доктриною. Значна частина наукових досліджень, які суперечили московському офіціозу, досі приховані, а те, що нам відомо, загнано до чітких лав доказів відсутності українського минулого. Навіть археологічна періодизація етапів розвитку людини на теренах України складена так, щоби заперечити існування в минулому українського етносу. Оскільки нам при дослідженні трипільської доби українського народу неможливо оминути згадки про періоди його розвитку, то доведеться увесь цей пласт московського фальшивого офіціозу розворушити. У відповідності до загальноприйнятої періодизації археологічних пам'яток Європи, Азії та Америки у ХХ столітті було розроблено археологічну періодизацію і для пам'яток на території України. У ХХ столітті, як бачимо, комуно-більшовицький режим Москви встановив правила археологічної періодизації для України. Звичайно, та московська періодизація була підігнана під теорію прийшлого у V-VI столітті на свої землі українського народу. Також зрозуміло, що вчинили все те московські професіонали зі згоди професіоналів українських. Послухаємо, яку періодизацію археологічних пам'яток запропонувала Москва для України. Перше. Кам'яний вік. Це палеоліт від появи людини до 10 тисяч років тому. Мезоліт. Це 9-6 тисячоліття до нашої ери. Неоліт. 6-4 тисячоліття до нашої ери. Друге. Енеоліт. Мідний вік. Це 4-3 тисячоліття до нашої ери. Третє. Бронзовий вік. Друге. Початок першого тисячоліття до нашої ери. Четверте. Ранній залізний вік, скіфо-сарматська епоха і античність. Це передскіфський період, 9-7 століття до нашої ери, скіфський період, 7-3 століття до нашої ери, сарматський період, 3 століття до нашої ери та 3 століття нашої ери. Антична епоха у Причорномор'ї. Це 7 століття до нашої ери та 4 століття нашої ери. П'яте. Ранньослов'янський час та епоха великого переселення народів. Це культура рубежу ер та першої половини першого тисячоліття нашої ери. Культура східних слов'ян другої половини першого тисячоліття нашої ери.
та епоха великого переселення народів 3-7 століття. 6. Києво-руський період. Середньовічна археологія півдня України 9-14 століття. І 7. Козацька доба. Це 15 та 18 століття. Отож, звернімо увагу, ця періодизація мало пов'язана зі світовою історичною та археологічною науками. Маємо 100% московський так званий науковий продукт, доведений холуям для споживання. Бо зрозуміло, що справжній українець-русич такої їжі не вживатиме. Як бачимо, наведена періодизація розроблена у ХХ столітті для території України, жодним словом не пов'язана з українським народом, з українським етносом та його культурою і розвитком. І таке вчинено не випадково. Російська імперія і її прихильники в Україні залишили вільне від національної спільноти зазначене археологічне поле для подальшого його захоплення так званою російською нацією. Тож, кому служать сучасні науковці, сповідуючи вище наведену теорію етногенезу прийшлих на українські землі слов'ян, світові давно відомо. Саме ця наукова періодизація, розроблена у ХХ столітті для території України, дозволяла раніше і дозволяє досі московитам розпочинати виклад своєї історії у підручниках для дітей із Києва IX століття. Зазначимо, прихильники теорії етногенезу прийшлих на українські землі слов'ян цю московську вигадку і не думають спростовувати. Головне, немає чим крити. Наукова періодизація була так хитро розроблена, що не дозволяла українцям-русичам пов'язати себе як народ із давніми періодами розвитку людини на теренах сучасної України, хоча проводилися за певною схемою археологічні розкопки, які визначали археологічні культури, що, звичайно, не мали нічого спільного з українською. Тому автор пропонує дослідити розірвані між собою археологічні культури та все ж таки визначити, чи належали хоча б окремі з них до праслов'янських культур. Посилатимемось у цьому питанні на знаних в українській археології людей, аби великі професіонали не ставили під сумнів наші висновки, які суперечать їхнім промосковським так званим теоріям. На теренах європейської частини світу людина, в сучасному розумінні слова, почала формуватися в епоху пізнього палеоліту і сформувалася в наступну епоху – мезоліту – 10-8 тисяч років до нової ери. Звичайно, на території сучасної України зафіксовані стоянки людини пізнього палеоліту. До них належать Мізинська, Кирилівська, місто Київ, Добранічівська на річці Супій, Межирічська, село Межиріч Канівського району Черкаської області, Довгенецька, поблизу міста Овруча Житомирської області, Прикарпатська група, серед них Молодове П'яте, село Молодове Кільменецького району Чернівецької області та інші. Зафіксовані на землях сучасної України і стоянки людини в часи мезоліту. До них належать понад 20 пам'яток тепер добре відомої кукрекської культури. Назва походить від поселення Кукрек під Червоною горою біля кам'яної могили на Мелітопольщині. Саме в епоху мезоліту з території сучасної України відійшов на північ останній льодовик, який по долині Дніпра досяг району сучасного Кременчука, і лише близько 10 тисяч років тому наступало різке потепління. Тому поява на території сучасної України майбутніх
автохтонів праукраїнців трипільської культури могла відбутися тільки у VI тисячолітті до нашої ери, після відходу льодовика та утворення сучасного ґрунту, 8-6 тисячоліття до нашої ери. Як уже зазначали вище, трипільська культура була переважно землеробською. Період розвитку людства на теренах Східної Європи у VI-III тисячолітті до нашої ери належить до неоліту, і саме на період неоліту приходиться розвиток трипільської праукраїнської культури. Як стверджують науковці, в добу неоліту людина переходить від присвоюючої системи ведення господарства до відтворюючої. Основними галузями виробництва стають землеробство і скотарство. В межах України досліджені численні пам'ятки неоліту – Буго-Дністровської, Сурської, Кріж-Старчево, Тиської та культури лінійно-стрічкової кераміки. Буго-Дністровська археологічна культура вперше відкрита археологом Даниленком у 50-ті роки ХХ століття у Прибужжі України. На сьогодні відомо більше 60 поселень цієї культури між Вознесенськом на Миколаївщині та Хмільником на Вінниччині, а також на Середньому Подністров'ї. Буго-Дністровська археологічна культура ділиться на 3 періоди, кожний з яких має по 2-3 фази. Цікавою і характерною з них є Хмільницька фаза. Пам'ятки Хмільницької фази Буго-Дністровської культури безпосередньо передують добі трипілля на Україні і є одним із компонентів складання трипільської культури, а відтак і трипільської цивілізації. Отож, трипільська культура, зародившись в добу неоліту, перейшла до доби мідного віку без особливих потрясінь. В результаті еволюції, розвитку людської спільноти на теренах сучасної України. Цікаво зазначити, що історія в часи розвитку трипільської археологічної культури не зафіксувала зміни племен, носіїв цієї культури, на автохтонних землях українців. Саме в часи трипільської культури виникли перші ознаки зародження української слов'янської писемності. Послухаємо професора Зайця. Носії трипільської культури використовували та створили ряд знакових систем, подібних до тих, на основі яких виникла писемність Месопотамії. На трипільських матеріалах ми можемо спостерігати процеси зародження праісторичних знакових систем та давньої писемності. У трипільсько-кукутенській знаковій системі 68 знаків, які мають формальні аналогії у ранній шумерській піктографії, що складається з 891 графеми. Такі ж знаки можна знайти в культурах Середземномор'я. Наприклад, знак у вигляді зірки трапляється на предметах крито-мікенської цивілізації та серед єгипетських ієрогліфів. Тобто ці знаки мають універсальний характер і виникають самостійно в кожній культурі. Знакові системи трипілля Кукутенії не мають нічого спільного із балканськими предписемними системами. Вони розвивались самостійно і є ще одним центром розвитку піктографії, який розвинувся тут, в першу чергу, як засіб магічного спілкування з вищими силами. Сьогодні немає підстав стверджувати, що українська писемність з'явилася у IX столітті. В язичницькі часи, початку нової ери, український етнос уже мав свою писемність, про що свідчить Велесова книга. Православна церква, прийшовши на землі України Русі наприкінці IX століття, зробила все, щоби повністю винищити стару українську язичницьку писемність.
А оскільки та староукраїнська писемність була переважно культово-язичницька, то за підтримки князівської влади була знищена. Слід зазначити, що сліди трипільської археологічної культури за останні 100 років були виявлені більш ніж у 2000 давніх поселень на території сучасної України. А скільки їх було свідомо знищено, переорано та скільки ще буде відкрито, знає один Бог. Треба також мати на увазі, що ХХ століття для українського народу було особливо страхітливе. Постійні війни, голодомори, виселення людей із рідної землі, свідоме винищення. Тож часу на археологічні розкопки і дослідження залишалося надзвичайно мало. Послухаємо професора Івана Зайця, який вивченню трипільської культури присвятив життя. В Україні виявлено понад 2000 поселень трипільської культури. Населення на всій території поширення трипільської культури становило щонайменше 1 мільйон чоловік. Житла трипільців були переважно наземними, площею від 30 до 150 метрів квадратних. Біля печі під стінами та на полицях-мисниках стояли різноманітні горщики та миски. Стіни як зовні, так і зсередини житла розмальовувалися вертикальними смугами червоного, жовтого та білого кольорів. Орнамент розташовувався також навколо вікон та дверей. Житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. У такому житлі мешкала одна сім'я. На Уманщині, в басейні Південного Бугу, а також у межиріччі Дністра і Прута, виявлено величезні поселення площею 450 гектарів, які нараховували понад 2000 жител, розташованих концентричними колами: поселення Майданецьке, Тальянки, Веселий Кут, Добриводи тощо. Тут існувала квартальна забудова. Багато будинків були двоповерховими. На той час це найбільші в Європі, а можливо у світі, перші справжні протоміста, в кожному з яких проживало до 25 тисяч осіб. Археологи встановили у трипільців унікальний в історії культовий звичай – обрядове спалювання своїх жител. Воно відбувалося один раз приблизно через кожні 50 років, коли виснажувалися навколишні поля і проживання на цьому місці ставало неможливим. Освоївши нові ґрунти і збудувавши неподалік нове селище, люди упорядковували житла у старому поселенні і спалювали його. Основним заняттям трипільців було землеробство. Вони вирощували на своїх полях кілька сортів пшениці і ячменю, просо, горох та вику. Високого рівня розвитку досягло тваринництво. Як бачимо, українські сучасні фахівці-археологи стверджують, що житло трипільської культури дуже нагадує українську сільську хату 19-20 століть. І то дійсно так. До цього зауваження слід додати свідчення батька історії Геродота, який у V столітті до нашої ери описав житла та садиби скіфських племен, будинків і гелонів. Вони теж нагадують українську сільську хату 19-20 століть. Спостерігаємо надзвичайно цікаве історичне явище, коли впродовж кількох тисячоліть, це 5-те тисячоліття до нашої ери і 2-те тисячоліття нашої ери, на одній і тій самій території України зберігається абсолютно тотожне житло і навіть цілком подібні елементи його внутрішнього наповнення та зовнішнього оздоблення. Аналізу цього явища не існує. Цікаво зазначити, в часи трипільської культури її населення на теренах України становило не менше мільйона осіб. Тому можемо сміливо вважати, що до кінця Старої ери, на рубежі епох, населення тієї культури чи її спадкоємниці
про що говоритимемо пізніше, становило не менше 20 мільйонів осіб, скоріше значно більше, бо пам'ятаємо, що у Скіфській державі на рубежі епох було 40 мільйонів населення. Тому прихильникам так званої теорії прийшлих на українські землі у 5-6 століттях слов'ян у першу чергу слід вирішити питання знищення чи переселення близько 20 мільйонів праукраїнців із теренів сучасної України. Історія цього явища не зафіксувала. Та повернімося до трипільської культури. Професор Іван Заєць зі своїми колегами прийшли до наступних висновків. На численних керамічних виробах трипільської, ямної та інших культур, споріднених із трипільською, простежуються орнаменти, виконані відтиском шнура. А в бронзовому віці, друге – початок першого тисячоліття до нашої ери, цей вид орнаментації набуває значного поширення. Більше того, наприкінці третього тисячоліття до нашої ери виникає ряд археологічних культур, які отримали назву культур шнурової кераміки – Городецько-Здовбицька, Стжижовська на території Волині, Підкарпатська, верхня частина Дністра і частково у верхів'ях Прута і на південній Волині, та Середньодніпровська, долина Десни. В середині другого тисячоліття до нашої ери на зміну культурам шнурової кераміки приходять дві культури – Комарівська і Тшинецька. Більшість дослідників вважають, що у формуванні Комарівської і Тшинецької культури важливу роль відіграли культури шнурової кераміки, з якими вони частково споріднені, зокрема Трипільська на її заключному етапі. У бронзовому віці помітно зросла густота населення, особливо щільно були заселені лісостепові райони з м'яким кліматом. Виключно важливу інформацію про характер і найголовніші виробничі і культурні процеси дають матеріали відомої Сабатинівської культури. Перше поселення цієї культури виявлено біля села Сабатинівка Ульянівського району Кіровоградської області на лівому березі Південного Бугу. Племена Сабатинівської культури розташовувалися у степах північного Причорномор'я від Дніпра до Південного Бугу, Дністра і аж до Дунаю. Тут зафіксовано 1500 поселень цієї археологічної культури. Тут доречним буде сказати, що більшість її поселень були розташовані на території, яку в свій час освоїли трипільські племена. Підкреслимо, що поселення Сабатинівської епохи бронзового віку знаходилися на території трипільських поселень Сабатинівка-1 та 2. А найголовніше полягає в однотипності орнаментації відтиском шнура, керамічного посуду. Археологічні дослідження сучасних українських науковців свідчать про неперервність населення на теренах України впродовж 6-1 тисячоліть до нової ери. Звичайно, людський розвиток постійно зазнавав природних катаклізмів і катастроф, що значно впливало на життя населення, але знищити сам розвиток вони не зуміли. І цьому є ще один надзвичайно цікавий доказ – це київська українська писемність. Те, що українська, руська писемність існувала до князя Володимира, не викликає найменшого сумніву, бо існують тексти русько-візантійських договорів 860-х, 874-х, 944-х та 971-х років, автентичність яких не підлягає сумніву. Існування руської, української писемності також засвідчили араби Ібн Фадлан, Ібн Якуб, Аль-Недім та інші. Зрозуміло, що українська писемність початку 9 століття
не могла з'явитися на голому місці. Археологам та історикам відомі сарматські писемні знаки, знайдені при розкопках давньої скіфської Ольвії. Шкода, що ті письмена за російських імперських часів ніхто не розшифровував, що цілком зрозуміло. Хозарія на базі сарматської ієрогліфіки виробила власне фонетичне літерне письмо. Аналогічно трохи раніше був створений рунічний алфавіт готів, скіфів. Його причорноморське походження не викликає сумніву. А далі та скіфська писемність сягала, як ми говорили раніше, часів трипілля. Хоча зрозуміло, що процес відбувався в іншому напрямі. Трипілля, Скіфія, Сарматія, Русь, Україна. Загальний висновок професора Івана Івановича Зайця та його колег цілком закономірний і не викликає заперечень. А наостанок висловлю своє бачення нашого українського минулого, а конкретніше – походження української нації. Незважаючи на складні і різноманітні етнічні та міграційні процеси, які відбувалися на території України упродовж багатьох віків, у нас немає ніякого сумніву, що основи українського родоводу були закладені в другій половині наприкінці 5-го тисячоліття до нашої ери, що дає підстави засвідчити автохтонність певної частини населення того часу і, передусім, носіїв трипільської культури. Вони зберегли і через тисячоліття передали нам любов до рідної землі, до хліборобства. Традиції, започатковані трипільцями абсолютно у всіх напрямках господарського і культурного життя, передалися населенню епохи Бронзового віку, в першу чергу носіям культур шнурової кераміки, середньодніпровської, тшинецької та інших, а в майбутньому населенню ранньослов'янських, зарубинецької, черняхівської та київських культур. І як наслідок, все це та інше стало надбанням народу Київської Русі, а відтак і українського народу, який є прямим спадкоємцем його духовної і матеріальної культури. Ця цитата знатного українського професора звільняє нас від висловлювання своєї думки. Ми погоджуємося з дуже виваженою, однозначно обережною думкою-висновком професора Івана Зайця, але нагадаємо те, про що професор волів мовчати. На початку ХХ століття видатні науковці свого часу Вікентій Хвойка, якому не знайшлося місце у Великій радянській енциклопедії, 3 видання, професор Михайло Іванович Ростовцев, який у 1918 році, будучи професором Петербурзького університету, втік з Росії до США, де у 1925-1944 роках був професором Єльського університету. Освальд Менгін, головний археолог Віденського університету та багато інших науковців світового рівня визнавали трипільську культуру українською, а трипільців – українцями. Послухаємо свідчення. Два чільних археологи із світовим авторитетом Михайло Ростовцев та Освальд Менгін, вивчаючи та досліджуючи трипільську культуру, прийшли до такого висновку. Скільки чужих народів не перекочувало через Україну, всі вони її покидали або пропадали. Самотній тубільний український народ цупко тримався своєї прадідівської землі, витримуючи всі долі і недолі. Він зберіг аж до теперішніх часів істотні елементи своєї культури. Тому лише його пращури могли бути її творцями. І не має значення, як вони тоді розмовляли чи називалися. Як бачимо, у ХХ столітті не було потреби розробляти спеціальну
археологічну періодизацію для сучасної території України. Звичайна вигадка московської шовіністичної ідеології. Це була друга московська зачистка української землі від українського спадку. Перший раз московити у XVIII столітті позбавили українців власної історії, поцупивши та приписавши все до свого спадку. Та раптом чех Хвойка переплутав усі московські старання, відкривши трипільську археологічну культуру. Того Хвойку не можна було навіть заслати до Сибіру, цілком нейтральна людина. Та й не зрозуміла у ті часи російська влада, що розкопав під Києвом Хвойка. А тут розпочались російсько-японська війна 1904-1905 роки, революція 1905-1907 років, Перша світова війна 1914-1918 роки, більшовицький переворот 1917 рік, так звана громадянська війна 1918-1921 роки, голодомори, колективізація тощо. Більшовикам було не до трипілля. А світова наука всі ті роки, 1900-1945 роки, спокійно та плідно працювала із великим археологічним відкриттям Вікентія В'ячеславовича Хвойки. Тому, коли у московської радянської влади дійшла черга до трипільської археологічної культури, що з нею робити, ігнорувати її уже було неможливо. У світовій археологічній науці вона посідала одне із чільних місць. Трипілля вивчали в університетах Європи і США. Ось тоді для пам'яток на території України була у Москві розроблена своя археологічна періодизація, яка не несла жодної згадки про український народ. Розробляти нову археологічну класифікацію, безумовно, будуть українські фахівці, та в ній, на мою думку, мають бути присутні такі розділи: Трипільська доба українського народу, Скіфська доба українського народу, Сарматська доба українського народу, доба Союзу слов'янських племен, антів, венедів, склавинів, Українська доба Великого Київського князівства, Українська доба Галицько-Волинського князівства, доба України у складі Литовсько-Руської держави, доба українського козацтва та польської окупації, доба московської окупації України. Інакше українська незалежність не має сенсу. Розділ 4. Подільська земля. Значне місце в нашій книзі маємо приділити Пониззю та Подільській землі. На відміну від Києва та Київської землі, де в часи Російської імперії і особливо в комуно-більшовицький період, коли археологічні розкопки доручалися тільки надійним людям, Подільська земля була досліджена десятками українських археологів-патріотів, висновки яких дозволяють повністю зруйнувати фальшиві теорії походження українського народу та його споріднення з московитами. Настали часи переосмислення українською історичною наукою так званої теорії трьох братніх народів, базованої на московських доважках брехні. Отож,
Благословенна Подільська земля. Коли ми говоримо про Подільську землю, слід пам'ятати, що її розміри протягом століть змінювалися. Не забуваймо, у 14-15 століттях та земля за своїми розмірами і населенням переважала Київщину і Чернігівщину разом узяті. Тому давнє буття русичів-українців виглядатиме однобоко і неповноцінно, якщо до нього не долучити опис стану та життя давнього українського населення Пониззя та Подільської землі, залежно від століть. Московська історіографія привчила українських істориків пов'язувати нашу Київщину та Чернігівщину не з рідним їм Поділлям, а з чужими далекими землями Тму-Таракані, Рязанщини та Мещери, Ростово-Суздальщини. Хоча цілком очевидно, що така позиція хибна, притягнута за вуха. За книгою Миколи Молчановського «Очерки известий о Подольской земле до 1434 года», виданою при Київському університеті у 1885 році, кордони Подільської землі у середині 15 століття сягали від міста Бучаш на річці Стрипа, захід, до річки Дніпро, схід, і від Теребовлі, Меджибожа, Хмільника, Дашева, Звенигорода на півночі до берегів Чорного моря на півдні. На заході Подільська земля омивалася річкою Дністер, а на сході – Дніпром. До Подільської землі окремі історики включають частину землі між Дністром та Прутом з містами, замками, Хотином та Сороками, доля яких була пов'язана у давні часи з Поділлям, але ця тема – окреме питання. Коли звертатимемося до польських істориків і хроністів 15-17 століть, які писали про давню Подільську землю, то завжди пам'ятаймо про наявність у їхніх працях звичайних елементів польського великодержавного шовінізму. Цим грішили всі давні польські хроністи – від Длугоша і Кромера до Гваньїні і Стрийковського. Наш літопис руський розповідає про племена Подільської землі, хоча до 14 століття вона, починаючи ще з давньогрецьких часів, іменувалася по-іншому. Отже, літопис. Дуліби тоді жили по Бугу, де нині волиняни, а Уличі і Тиверці сиділи по другому Бугу і по Дніпру. Сиділи вони також поблизу Дунаю, і було множество їх, бо сиділи вони по Бугові і по Дніпру аж до моря, і єсть городи їх і до сьогодні. Через те називали їх греки Велика Скіфія. Як бачимо, за літописом ще в часи давньогрецької держави в першому тисячолітті до нашої ери греки називали давні проукраїнські племена дулібів, уличів, тиверців та інші скіфами. Хочемо ми чи ні, але цю достовірність ми зобов'язані або сприйняти, або аргументовано, спираючись виключно на факти, заперечити. Іншого шляху в історичній науці існувати не може. Не маємо права за принципом російської історіографії писати щось, не опираючись на факти. Слід зазначити, що, наприклад, Лаврентіївський літопис, який зберігається у Санкт-Петербурзі, теж пише про наші слов'янські племена на півдні України Русі. Улічі, тіверці, сидяху по Дністру, присидяху к Дунаєві, би множество їх, сидяху бо по Дністру, олі до моря, суть гради їх до сьогодні, да тося зваху от грек великая Скуфь. Наш великий земляк, легендарний Нестор і стародавні греки, як свідчать руські літописи, теж вказують на проживання уличів і тиверців у межиріччях Дніпро, Дністер, Дунай.
Хоча Нестор величає ті племена уличами і тиверцями, а давні греки – скіфами. Але той же Нестор пояснює, що мова йде про одні і ті самі племена. «Датося зваху од грек великая скуфь». Навіщо автор підкреслює і деталізує це питання? Аби ми зрозуміли, що в різні епохи різні наші південні сусіди називали нас по-різному. В епоху античності греки величали наші племена та нашу державу Скіфія, 7-3 століття до нашої ери. У часи давньоримської держави римляни називали нас сарматами, а державу Сарматія, 3 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери. Хоча ніякої зміни населення на теренах України не відбулося. З появою Східно-Римської імперії українців стали величати слов'янами, а державу – Русь. Ми констатуємо ці істини для того, щоби не виникало найменшого сумніву щодо збереження проукраїнського етносу на українській землі станом на 9 століття. Звичайно, межуючи впродовж багатьох сотень років з тюркськими народами – печеніги, половці, кримські татари – слов'янський етнос зазнав відчутного впливу з їхнього боку, як і тюркські народи від слов'ян. Але то окреме питання, бо, як засвідчили давні джерела, русичі українці продовжували мешкати на своїх дещо звужених теренах та сповідувати свою релігію. Слід зазначити, що землі між Прутом і Дністром у давні часи теж належали руським племенам. І треба розуміти, ті землі належали саме уличам і тиверцям, бо інших слов'янських племен, які б мешкали між Дунаєм та Дністром, історія не знає. Ще візантійський імператор Константин Порфірородний 905-959 роки у своїх творах згадував слов'янські міста на Дністрі, такі як Тунгате, Кракіакате, Салмакате, Сакакате, Гіаюкате та Аспрокастрон, тобто Білий город, Білгород на Дністрі, біля яких існували переправи через річку. У всякому разі, згадані імператором міста дуже вдало розташовані на річці, тим більше, що у двох перших, тобто Тунгате і Кракіакате, якщо відкинути закінчення, легко можна вгадати Тегину, Бендери і Сороки, біля котрих і сьогодні знаходяться головні переправи через Дністер. Цікаво зазначити, що і на карті, виданій 1570 року в Антверпені Вацлавом Городецьким, на Дністрі позначені міста Срока, Устя, Оригов, Тегиня, Тубарча і Білгород. А в книгі «Большому чертежу» зазначено таке: «А на Днестре град Нарока, от Устя 130 вёрст, а ниже Нароки 20 вёрст град Устья, а ниже Усти 20 вёрст град Орига, а ниже Ориги 20 вёрст град Тегиня, а ниже Тегини 20 вёрст град Туборча, а ниже Туборчи 20 вёрст в старом чертеже подпись свалилася». Річка Дністер у всі віки не була роздільним кордоном слов'янських земель, бо українці мешкають за Дністром і сьогодні, а знамениті шляхи сполучення через річку збереглись до сьогоднішнього часу. Подивімося на карту і переконаймося, ось вони в новітньому звучанні. Перше. Сороки Ямпіль. Друге. Резіна Рибниця. Третє. Криуляне Дубосари. Четверте. Бендери Тигіна Тирасполь. П'яте. Паланка Маяки.
6. Білгород, Овідіополь. Не будемо вести мову про поселення Подільської землі, відомі з 12 століття, бо тільки на тій самій карті 1570 року позначені міста-фортеці – Полонне, Чуднів, Хмільник, Вінниця, Красилів, Смотрич, Кам'янець, Бакота, Сорока, Братслав, двічі Очаків, Білгород, Бар, Скала та інші. За Нестором два згаданих слов'янських народи, Уличі і Тиверці, мешкали в містах, яких за географом Фавенським Тиверці мали 148, Уличі аж 318. Тож, коли ми говоримо про землі України Русі далеких століть, не маємо права не згадати про Поділля. Як бачимо, то був надзвичайно великий та вагомий відтинок землі і населення нашого народу, нітрохи не менший Київщини, Волині чи Галичини. І немає жодного сумніву, що подільське слов'янське населення є складовою часткою русичів, українців. Хоча, звичайно, Поділля пройшло свій особливий шлях розвитку і не відразу увійшло до Великого Галицького князівства, як раніше до складу Великого Київського князівства. Київським та Галицько-Волинським князям довелося ті землі і ті племена завойовувати, настільки вони були волелюбними. Народ Поділля, раніше Понизя, зберігав свою історичну тяглість тисячоліттями. На теренах Подністров'я та Південного Побужжя виявлено сотні пам'яток трипільської культури 5-2 тисячоліття до нашої ери. Як зазначає історик Рибак, на території краю представлені трипільські поселення раннього, розвинутого та пізнього етапів. Ранньотрипільське поселення знайдено біля села Лука-Врублівецька. Пам'ятки розвинутого етапу трипільської культури зафіксовано на території краю поблизу села Кадіївці, поблизу села Великий Жванчик, поблизу сіл Баговиця, Бакота, Борщиківці, Брага, Голосків, Завалля, Китайгород, Сокіл на Кам'янеччині. До пізнього етапу трипільської культури, друга половина 3-го тисячоліття до нашої ери, на Поділлі належить група пам'яток, важливе місце серед яких посідає поселення у селі Цвіклівці, Кам'янець-Подільського району. Одночасно слід зазначити, що практично поряд із трипільськими похованнями на теренах Поділля знаходимо десятки скіфських та сарматських поховань. Та не думайте, що між трипільською та скіфською археологічними культурами існував якийсь розрив. Ні, на теренах Поділля і цей відтинок історичного часу зберіг свою присутність. І ця доба, як усі інші, залишила свої помітні сліди в межиріччі Дністра та Горені, Стрипи та Бугу. На той час припадає кілька археологічних культур. Першою серед них є культура кулястих амфор. Її назва походить від могильників, у яких археологами виявлено поряд з людськими кістками кулястий глиняний посуд. Такі захоронення відкрито поблизу сіл Велика Слобідка, Кугаївці, Голосків, Чорниводи, Завадинці, Горбасів. Це Хмельниччина. Культура шнурової кераміки виявлена поблизу сіл Шекиринці, Плужне, Ізяславського, Корисне, Залужне, Сивки, Білогірського, Западинці, Красилівського, Студениця, Кам'янець-Подільського районів. Продовжувачами цієї традиції є землеробсько-скотарське населення комарівської культури. Її пам'ятки зафіксовані поблизу Нетішина,
Солов'є Славутського району. Комарівську культуру археологи вважають основою подальшого розвитку давніх протослов'янських племен. Хто хоче більше дізнатись про спадкову тяглість подільського населення, може звернутись до академічної праці Івана Зайця «Витоки духовної культури українського народу». Київ, видавництво Арата, 2006 року видання. Там подільська земля своїми археологічними дослідженнями починається в значно більшому обсязі. Послухаємо істориків далі. Значний вплив на місцеве протослов'янське населення нашого краю у 7-3 століттях до нашої ери мали скіфи. Під їхнім впливом відбувається формування специфічної західно-подільської скіфоподібної культури. Її пам'ятниками є кургани, які насипалися з каменю та землі. Їх виявлено поблизу сіл Тарасівна, Гуменці, Панівці на Кам'янеччині, Миньківці Дунаєвицького району, Сирватинці, Бедриківці на Городоччині. Ми можемо наводити десятки подібних пам'яток далекої трипільської доби, бо на подільській землі, за свідченням професора Івана Зайця, їх виявлено 434, а скільки ще буде відкрито, один Бог знає. Треба мати на увазі, що подібні дослідження стали проводити у ХХ столітті, переважно наприкінці, а висновки про паралельне існування праслов'янської та скіфської культур уможливились тільки за часів існування незалежної України, бо Російська імперія і за часів царату, і за більшовицьких часів, як уже автор зазначав, сповідувала та нав'язувала суто проросійську шовіністичну догму про прийшлих на наші землі слов'ян. Та й з'явились, мовляв, ті слов'яни на теренах сучасної України лише в середині першого тисячоліття нашої ери. Та ось що пише сучасний український історик у науковому посібнику, схваленому до вивчення Центром досліджень історії Поділля Інституту історії України Національної академії наук України. За даними археологічних досліджень останніх років, у Південному Побужжі та Середньому Подністров'ї виявлено понад 100 поселень слов'ян, які датуються 2 століттям до нашої ери і 9 століттям нашої ери. Всі вони належать до однієї археологічної культури – Луки Райковецької, яка названа за місцем першого дослідження пам'ятки – поселення поблизу села Райки на Житомирщині. Більшість слов'янських селищ концентрувалося гніздами по 5-7 поселень на відстані 3-5 кілометрів одне від одного. Як бачимо, слов'яни, наші предки, мешкали на теренах сучасної України ще до нової ери. Думаю, це не останні дослідження про наших предків на тяглість їхнього життя на нашій споконвічній землі. І нарешті наведу підсумкову думку професора Івана Івановича Зайця із його праці про спадковість витоків духовної культури українського народу. В ході дослідження було проведено розкопки на більш ніж 10 пам'ятках різночасових археологічних культур. Особливу увагу було приділено вивченню поселень трипільської культури, яких лише на території Поділля виявлено 434. Такий підхід до стаціонарного дослідження трипільської культури на Поділлі та в інших регіонах правобережної України був зумовлений передусім масовим заселенням цієї території трипільцями та досить тривалим мешканням у цих краях – майже 2500 років із середини 5-го до кінця 3-го тисячоліття до нашої ери. Отже, глибокий аналіз конкретних історичних процесів, які відображені у численній науковій літературі, свідчать, що одним з найважливіших першоджерел духовної культури українського народу є епоха Трипілля.
традиції якої послідовно передавалися носіям наступних історичних епох, включаючи період Київської Русі, а відтак і аж до нашого часу. Маємо достовірну картину походження і спадковості українського народу – русичів, та його культури на споконвічній землі етносу. Минали роки, століття і тисячоліття, та не зникав із теренів сучасної України проукраїнський етнос, носій щонайменше 7000-літньої культури. Спадковість і тяглість цієї культури спостерігається від далекого Трипілля до Великого Київського князівства та нашої доби. Не будемо у нашому дослідженні переповідати роки становлення і розквіту Великої Київської держави, що потрясла Візантію та Європу. Лише зазначимо, перш ніж сприймати матеріал, його потрібно просіяти через українське національне сито. Поки що така робота істориками не зроблена. Шкода. Автор пропонує поглянути через тисячоліття та, проаналізувавши достовірні історичні факти, встановити, які племена з часів Трипільської доби через Скіфсько-Сарматсько-Андську державу володіли певними територіями сучасної України, як трималися тієї землі, куди пересувалися під тиском обставин та які імена отримували від своїх одноплемінників, сусідів і ворогів. Це питання надзвичайно важливе і надзвичайно складне, бо як час, так і певні зацікавлені люди доклали великих зусиль, щоби українці, русичі, скіфи, гети, уличі, тиверці ніколи про те не дізналися. У цьому розділі, де йдеться про Подільську землю, поговоримо в першу чергу про племена, які її заселяли. Великі дослідження з цього питання провели шановні Микола Молчановський, Володимир Паїк, Іван Білик та інші, які своїми працями прорізали велику темряву, що оточувала нас довгі роки. Будемо опиратися на незалежні джерела, цілком конкретні археологічні дослідження і логічний розвиток подій. Ми вже говорили, що трипільська археологічна культура з 5-го тисячоліття до нашої ери і майже до 2-го тисячоліття до нашої ери присутня 1000 пам'яток на Подільській землі та на Понизі, а це, по суті, від Чорного моря і Дунаю до сучасних Тернополя, Хмільника, Звенигородки, Черкас. Як зазначалося, не тільки на землі Поділля були розташовані поселення трипільської археологічної культури. У праці історика Володимира Паїка «Україна в минулому і сьогодні. Історичні і географічні карти» наведена карта поширення трипільської археологічної культури на ранньому 7 тисячоліття до нашої ери та пізньому етапах. Так от, на пізньому етапі трипільська культура покривала сучасну Україну від Івано-Франківська, Львова, Луцька до Чернігова, Черкас, Херсона та ще й Молдавію і всю Східну Румунію. Якщо врахувати, що вчені оцінюють ступінь залюдненості трипільців 7-10 осіб на квадратний кілометр, то на пізньому етапі трипільської культури, тобто наприкінці 3-го тисячоліття до нашої ери, тільки трипільці майбутньої території України становили 1-2 мільйони населення, а на часи свідчення Геродота на тій же території мешкало щонайменше 20 мільйонів. Хоча, за звичайною логікою, мусило бути у кілька разів більше. Про що це нестикування свідчить? Про те, що мають рацію європейські історики, які засвідчили: по знищенню Гелону і після ганебної втечі Дарія Гелони-Будини не відбудовували свого міста. Археологи розкопали руїни Гелону на 200 тисяч мешканців, а подалися в країну племені Неврів – Волинь, Галичина, Підляща. Це було друге переселення галів, гелонів, на захід.
перше було між 2300-1300 роками до Христа, бо англійський літописець Від написав: «Зі Сколотії, Скіфії, на захід до Франції, Іспанії, Англії, Ірландії прийшли пікти і гелони і розселилися аж до Шотландії. Вони, як і їхні предки трипільці Кейри, були відважні, волелюбні і рухливі». Подібні свідчення є в істориків Франції, Англії, Шотландії тощо, тільки російські та німецькі історики стверджують протилежне. Навіщо вони робили подібні голослівні заяви, ми вже пояснювали. Слід розуміти, велика частина трипільських племен, що походили з правобережжя сучасної України, ще раніше, перейшовши Дніпро, рухалася на схід. Так на лівобережжі з'явилися майбутні скіфські, сколотські племена гелонів, будинів та інших. Розділ 5. На руїнах московських міфів. Великий геній українського народу, висміюючи нашу згоду сприймати українську історію із уст чужинців, у свій час досить влучно сміявся. «Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані». Якби сьогодні Тарас Григорович Шевченко був живий, він би обов'язково поруч із німцем поставив москаля, сучасного московита-москаля, і мав би рацію. Звичайно, згадав би усіх поіменно правників поганих. Вони уже давно заслужили на таку честь. Як уже автор неодноразово згадував, Російська імперія за століття зробила все можливе і навіть неможливе, щоби загнати український народ до московського історичного стійла. Будь-яке відхилення від офіційного трактування не тільки російської, а й української історії каралося як державна зрада і посягання на правду. Коли чех на прізвище Хвойка у самому Києві несподівано розкопав Протасів Яр і встановив, що Києву уже кілька тисяч років, а ще розкопав Трипілля та Білгородку, таким чином, по суті, встановив родовід українського народу. Москва отямилась від цих ударів тільки у 1950-ті роки, і одразу ж Протасів Яр у Києві засипали, аби ніхто там не копався. Про Трипілля та Білгородку у Москві та Києві веліли мовчати, а подальші розкопки заборонили. Та вузівські науковці, навчаючи студентів, продовжували копати по всій території України. А там із землі, як за Божим велінням, скрізь з'являлися аналоги Трипілля – десятки, сотні, тисячі. І тоді більшовицька Москва підмінила поняття, винайшовши так звані місцеві археологічні культури, що не мали національно-племінної прив'язки, а пов'язувалися виключно із місцем знахідки. Хоча світова наука чинила по-іншому, пов'язувала археологічні відкриття з народом чи племенем. Так з'явилися культура ацтеків, культура інків, культура народу майя тощо. А на Україні мов би не було нічого українського. Знайдені культури мали такі назви – Черняхівська, Трипільська,
Середньостогівська, Гумельницька, Середньодніпровська тощо. Української не було і в другому тисячолітті нової ери. Отакий ми за московським поданням безталанний народ. І, що цікаво, знаходяться в Україні славних прадідів великих правнуки погані, які підспівують оцій московській вигадці. Один український журналіст 2012 року, не вказавши свого імені та прізвища, написав з болем та сарказмом: «Слід віддати належне російській імперській, а за нею і радянській історичній науці. Вони винайшли геніальну підміну понять, мовляв, не було ніяких прадавніх українських держав, ані Трипільської, ані Кімерійської, ані держави Атіли, ані інших, ще не викопаних археологами. Були культури – Черняхівська, Трипільська, ще якісь там із назвами, прив'язаними до місця знахідки. І все». І той же журналіст з великою повагою до німецького народу написав: «Тисячоліття історія сучасної Німеччини складається з дуже різних періодів. Була вона імперією, збіговиськом ні від кого незалежних князівств, курфюрств та іншої геополітичної дрібноти. Знову імперією, недолугою, дуже схожою на Україну 90-х років, начебто демократичною республікою, фашизоїдною державою, окупаційною зоною і лише на початку 90-х років минулого століття набула свого нинішнього вигляду. І ніхто не ділить, не розриває штучно німецьку історію на якісь там культури, не викидає з прадавніх документів десятиліття, а то і століття. Отож, не розриваючи українську історію на шматки, простежимо, як мінявся та розвивався наш народ протягом тисячоліть. Мізинська стоянка. Багато науковців стверджують, що мізинська культура 25-15 тисячоліть до нашої ери давньоукраїнська, і, певно, мають рацію, не тому, що їм так забажалося. Ні. Послухаємо, що пише надзвичайно прискіплива, вимоглива людина та один із кращих сучасних краєзнавців України Сергій Піддубний. Усьому світові відома палеолітична стоянка, що її відкопав на 6-метровій глибині у селищі Мізень над рікою Десна, Чернігівщина, видатний український археолог, антрополог, професор Федір Вовк. Орнаментовані браслети, ножі та голки зі слонової кістки, стилізовані і реалістичні статуетки жінок, символи матері Лади, фігурки собаки – один із перших тотемів давньоукраїнських племен тощо. Племена мізинської цивілізації дали українцям та людству меандровий суто національний український орнамент, що містить глибоку оптимістичну ідею безконечності буття. Сей мотив стане домінантним і в трипільській культурі, і в усьому українському народно-прикладному мистецтві аж до ХХ століття нашої ери. З часом меандровий орнамент, а також свастика та тризуб, яких теж чимало було на мізинських малюнках, поширяться на Єгипет, Грецію, Рим, Сирію, Індію. Згодом радянські археологи біля Мізені знайдуть флейти і ударні інструменти із кісток мамонта та жіночі статуетки в позі танцю, що є свідченням високого розвитку культури тодішніх племен. Оскільки мізинська археологічна культура залишила у спадок українському народові меандровий суто національний орнамент, не дивно, що саме цей суто український орнамент був домінуючим і в трипільській культурі праукраїнських племен. Не забуваймо, мізинська культура існувала на теренах сучасної України ще в часи льодовикового періоду пізнього палеоліту, в 15 тисячолітті до нашої ери.
В той час, коли трипільська культура на землях України, згідно з дослідженнями професора Івана Івановича Зайця, з'явилася тільки у 7 тисячолітті до нашої ери, після сходу льодовика з північних теренів сучасної України. Трипільська культура належала до землеробських. Достовірний спадок мізинської культури згодом визначать українські фахівці, коли на руїнах московських вигадок постануть справжні українські археологічна та історична науки. Кам'яна могила. Як установили історики та археологи, хронологія наскельних зображень кам'яної могили охоплює величезний період – від 22-16 тисячоліть до нашої ери до 10-12 століть нашої ери. Що ж дала нам давня культура українських степових племен? На це запитання дуже елегантно і коректно відповів все той же Сергій Васильович Піддубний. Серед розписаних червоною фарбою кісток мізинської культури було чимало таких, призначення яких важко з'ясувати. Одне із зображень дається тлумаченню лише тепер, після відкриття карт рік на кам'яній могилі та біля Вільхового. Дослідник кам'яної могили Анатолій Кефішин правильно визначив, що панно 7 цієї своєрідної бібліотеки відтворює карту рік. Щоправда, не можна погодитися, що на ній показано лише ріки правобережної України. Не міг давній географ висікти на кам'яній могилі карту рік Оратти, не показавши річки Молочної, на березі якої знаходиться могила. Тут зафіксовані всі відомі давньому картографові святі ріки стародавньої України, хоча і справді правобережні він краще знав. Одночасно в кам'яній могилі знайшли так звані стародавні письмена, які дослідники датували 6-1 тисячоліттям до нашої ери, що засвідчує безперервність їхнього існування і розвиток серед давнього населення Південної України. Вони нанесені на стінах кам'яної могили, багатьох її гротах та печерах. Тобто культури кам'яної могили і мізинська, за свідченням Піддубного, пов'язані між собою і доповнювали одна одну. Вони існували тисячами років, що свідчить про неперервність проживання одних і тих самих племен на прилеглих землях, спадковість вірувань та світогляду людей. Прошу звернути увагу на наявність двох носіїв української стародавньої культури – мізинський та кам'яномогильний, інакше північний і південний, ще інакше землеробський та скотарський. І це було нормальним явищем для української землі ще 10 тисяч років до нашої ери. Тільки разом південноукраїнські та північноукраїнські племена становили силу, що могла протистояти ворогові. Саме про те свідчить спільна перемога скіфських племен над перським королем Дарієм у 512 році до нашої ери. Отож, культура кам'яної могили дала проукраїнцям одну з найдавніших писемностей, яка сягала, згідно з дослідженням Кефішина, 12 століття до нашої ери. Послухаємо. Без сумніву, протописемні знаки кам'яної могили пройшли дуже довгий шлях розвитку. Найдавніші з них Кефішин відносить до 12-10 тисячоліття до нашої ери. Печера Чаклуна, номер 52, грот номер 51 тощо. А найпізніші – до 3-го тисячоліття до нашої ери. І, як показали сучасні дослідження професора Ткачука та інших науковців, піктографія кам'яної могили в подальшому розвитку стала надбанням трипільської цивілізації. Ті знакові системи праукраїнської писемності ніяк не пов'язані із шумерською та грецькою писемністю. Знакові системи Трипілля Кукутені
не мають нічого спільного з попередніми балканськими передписемними системами. Вони розвивалися самостійно і є ще одним центром розвитку піктографії, який розвинувся тут, в першу чергу як засіб магічного спілкування з вищими силами. Трипільська цивілізація. Прошу читачів звернути увагу на те, як ще радянські науковці встановили абсолютно чіткі межі української трипільської цивілізації. Початок – 5400 рік, і з додатковим словом «близько». Кінець – 2250 рік, і вже навіть без слова «близько». Зрозумівши після відкриття Вікентієм Хвойкою Трипілля, що то відкриття світового рівня і його вже не приховати, московська більшовицька провладна еліта спочатку позбавила Трипілля пояснювального слова «українське», потім нав'язала Трипіллю вигадане слово «культура», придумавши ізольовану трипільську культуру, а потім, аби та культура не мала ніякого продовження та зв'язку з Україною Руссю, загнала так звану трипільську культуру до цілком обмеженого періоду. Все те чинилося спрямовано, послідовно і, як вони вважали, навіки. І раптом, хоча цілком закономірно, Російська більшовицька імперія розвалилася. На світ з'явилися десятки давніх та сучасних досліджень, де історики всього світу трактують трипільську цивілізацію по-новому, спираючись в першу чергу на раніше недосяжні світові джерела. Так канадський історик Володимир Паїк у праці «Україна в минулому і сьогодні. Історичні і географічні карти», виданій у Канаді 1982 року, встановив цілком інші роки існування Трипілля, відносячи його до 7000 років до нашої ери. І якщо Володимир Паїк у 1982 році говорив «дотепер відкрито поверх 500 трипільських поселень», то професор Іван Заєць у 2006 році уже знав в Україні понад 2000 поселень трипільської культури. Професор Іван Іванович Заєць 40 років вивчав трипільську культуру, що дало йому змогу зробити ось такий висновок. На території Середньої та Східної Європи, в яку входили західні і північні райони сучасної України, в той час, 3-2 тисячоліття до нашої ери, жило населення культури кулястих амфор та шнурової кераміки. Підкреслимо, що південно-східна група населення, яка належить до археологічних культур шнурової кераміки та кулястих амфор, успадкувала певні риси пізнього етапу трипільської культури, кінець 4-3 тисячоліть до нашої ери. Успадкування окремими групами населення історичних періодів найголовніших процесів, які відбувалися в епоху Трипілля в Україні в галузі матеріальної і духовної культури, має виключне і принципово важливе значення. Подібні та інші конкретні явища свідчать про традиційні взаємозв'язки населення трипільської культури з культурами кулястих амфор, шнурової кераміки та інших наступних археологічних культур. На думку Барана, це були природно-асимілятивні процеси. Не заперечуючи цієї думки, але разом з тим, спираючись на дослідження буго-дністровської культури видатним вченим Даниленком та простежуючи балканський та подунайський впливи, скажемо, що є всі підстави вбачати в цьому пряму генетичну спадкоємність, яка започатковується трипільською культурою. Отаку спадкову лінію від далекого Трипілля до сучасної України Русі встановили видатні українські науковці Даниленко та Іван Заєць. І така точка зору сьогодні, після розвалу Російської комуністичної імперії, має бути домінуючою.
Спадкоємницею великої трипільської цивілізації стала скіфська держава, яка, за словами Геродота, постала у 1500 році до нашої ери, тобто у другому тисячолітті до нашої ери. Внесемо деякі уточнення до походження та опису певних народів і племен скіфо-сармато-андської держави. Постараємося очистити і той період української державності від очевидних доважків брехні, які скоріше свідомо були понакидані до української історичної науки. Отож, кіммерійці. Одним із перших кочових народів, чиє ім'я нам достатньо відоме за творами асирійських хронік 7 століття до нашої ери та повідомленням батька історії Геродота 5 століття до нашої ери, були кімерійці. В степах Причорноморя була розташована їхня країна з назвою Кіммерія. За офіційною московською теорією, скіфи у 7 столітті до нашої ери у жорстокій війні перемогли кіммерійців, вигнали їх із Причорноморя і створили свою власну державу – Скіфію. Звичайно, офіційна московська теорія вважає кіммерійців, як і скіфів, зайдами на нашій землі. І хоча радянські науковці визнавали, що про етнічну приналежність кіммерійців відомо дуже мало, та все ж таки відносили їх до іраномовних. Тобто, за московською традицією, на українській землі нічого українського бути не могло, а тим більше мови. Така чергова брехня московської історичної науки. Зрозуміло, що в українських науковців у ті часи іншої думки бути не могло, і вони щиро кричали комуністичній Москві «Одабрямс». Та от з'явилися переклади з англійської мови на українську праць великого свідка 5 століття до нашої ери Геродота, і ми маємо право на власну думку. То було головне в комуністичній ідеології – не дозволяти людині мати особисту думку, тільки стадно. Що ж про кіммерійців писав Геродот? Кіммерійці жили в Причорномор'ї між Дніпром і Дністром. Скіфи жили в Приазов'ї між Дніпром і Доном. Як перші, так і другі були племенами одного і того ж народу – борисфенів, скіфів. Геродот двічі згадує кіммерійців. Перший раз він згадує їх в середині другого тисячоліття Старої ери, коли між керівниками скіфів і кіммерійців виникла суперечка і переросла у війну. Слід зазначити, що у тій суперечці кіммерійці не підтримали свою верхівку. Відбулися сутички і запеклий бій. Певно, армія і якась частина громади все ж таки були на боці своїх царів, бо в часи Геродота біля Дністра ще зберігалися могили загиблих у тій війні. Після того бою вожді кіммерійців втекли в Малу Азію і оселилися на півострові біля Сінопу, у сусідстві з гетитами, спорідненим з ними племенем. Кіммерійці залишилися на своїй землі, тобто між Дністром і Дніпром, і підтримали скіфів. Скоріше, непорозуміння між скіфами і кіммерійцями відбулося при обранні царя держави. Звернімо увагу, за Геродотом кіммерійці проживали між Дніпром і Дністром, а то були землі гетів, і втекли вожді кіммерійців зі своїми родами та прихильниками на південь Чорного моря, де проживали гетити, по суті інші племена гетів. Тому, скоріше за все, кіммерійці належали до племен гетів, чому пізніше і втратили свою самоназву. Цих гетів, кіммерійців на початку нової ери німецькі історики у 18-19 століттях стали величати остготами. Ми про це ще говоритимемо. Якщо дотримуватися розповіді Геродота, то першим царем Скіфії був Гет із племені гетів,
і було то у 15 столітті до нашої ери. Під час війни з Дарієм, а то був 512 рік до нашої ери, царем Скіфії був Ідантерс, представник племені царських скіфів. Як бачимо, зміна царської династії все-таки відбулася. Отож, скоріше за все, вона і призвела до протистояння гетів-кімерійців зі скіфами. А оскільки царі у Скіфії обиралися на царській раді племен, то немає нічого дивного, що кімерійці, народ, не підтримали свого царя. Сучасними словами скажемо так: народ став на бік демократії і не підтримав узурпаторів влади. Не забуваймо, всі племена, що оточували кімерійців, були рідними і не несли їм ніякої загрози. Отак розвіявся міф про прийшлих іраномовних кімерійців. Другий раз Геродот згадує кімерійців вже в кінці VI і початку V століть Старої ери. Це тоді, коли вони разом із скіфами, але окремими арміями ходили походом через Кавказ на Медію. Тоді кімерійська армія йшла через Кавказ берегом Чорного моря, через Колхіду, а скіфська армія – берегом Каспійського моря. Далі Геродот пише, що скіфи з кімерійцями напали на армію Медії під Нінівою, столицею Асірії. Скіфсько-кімерійською армією керував цар Мадіяс, син Прототиса, який і розбив медійську армію Кіяксара та взяв Нініву. Ця перемога відбулася десь в 640-х роках Старої ери, після чого скіфи панували в Малій Азії 28 років. Ось так проукраїнська мова з'явилася в Азії. Слід пам'ятати, що за свідченням сучасних українських археологів, у ті часи на теренах сучасної України уже існували цілковито праслав'янські племена таких археологічних культур, як Чорноліська, Висоцька, Лужицька та інші. А то вже були прямі предки українців. Дещо про гетів-готів. Цікаво зазначити, що першими назвали скіфських гетів германськими готами навіть не німецькі історики, а німецькі каскарі брати Грім. І то не обидва брати, а старший – Якуб Грім. Слід зауважити, що більшість німецьких істориків промовчала. Тому вигадка про німецьких готів Причорномор'я стала поширюватися. Особливо цей міф сподобався у Москві, де йому надали статус істини. І пішло, як кажуть, поїхало. Ще раз нагадуємо, німецькі готи, дойче, пройти на початку нової ери із берегів Балтики до берега Чорного моря через землі Сарматії не могли. Історія цього не зафіксувала. Не забуваймо, Скіфія, Сарматія, на ті часи мала 50-60 мільйонів населення, а самі гети – до 10 мільйонів. Витіснити чи знищити таку масу гетів в часи давнього Риму непомітно було неможливо. Тож цілком зрозуміло, навіщо російські історики досі розповідають усьому світу вигадку німецького каскаря Якуба Гріма про гетів-готів Причорномор'я. Німецький історик Мілен Гоф у праці Deutsche Altertumskunde 1892 року видання, Берлін, у розділі «Die Getten» застерігав німецьких істориків не творити міфів. Він писав: «Погляди про походження гетів ми повинні перевірити, бо ніхто так, як Грім, не ототожнював гетів із готами за допомогою всяких наукових штучок, підмін. Грімма манила велика спокуса – пов'язати міцніше історію Германії з античним світом, але це обман». Історик Мілен Гоф досить чітко вказав, що саме Грім переназвав гетів на готів, чим зробив із них германців.
Отож, не всі німецькі історики сприймали та сприймають фальшивку Гріма. Люто ненавидячи українську історичну дійсність, московські провладні історики досі співають пісень про прихід у другому столітті нашої ери на південь України німецьких готів. І то поголовно. Шкода, але велика кількість сучасних українських істориків теж вірить великому німецькому казкарю Якобу Гріму. Не будемо цитувати свідчення багатьох людей з 1 до 15 століть нової ери, які однозначно заявляли, що в українському Причорномор'ї з далеких скіфських часів до часів Великого Київського князівства проживали племена гетів. На мою думку, саме гетів візантійці пізніше стали називати тиверцями та уличами, які з давніх давен посідали південь України від Дніпра до Дунаю. Гуни. У 1972 році відомий український письменник Іван Білик опублікував свій роман «Меч Арея», де вперше в українській літературі заявив, що цар гунів Аттіла був київським володарем ще в першій половині V століття. Звичайно, роман «Меч Арея» потрапив під жорстокий осуд комуністично-більшовицької цензури. Книжку було вилучено із обігу і спалено. Як автор не потрапив до Магадану чи Караганди, сказати важко. А сам він уже не скаже, бо відійшов у засвіти наприкінці 2012 року. Отож, віддамо шану великому українцю. Хто ж такі гуни? Ось що пише про них Українська радянська енциклопедія. Гуни – давні кочові племена. Велике об'єднання гунів наприкінці 3 століття до нашої ери склалось на території Північного Китаю. З 2 століття нашої ери з'явились у степах Північного Причорномор'я. У 445 році правителем гунів став Аттіла. При ньому гунська держава з центром у Паннонії, Угорщина, зайняла величезну територію від Рейну до Волги. Як Велика радянська енциклопедія, яку ми цитували раніше, так і Українська радянська енциклопедія повідомляють, що гуни врешті-решт відійшли у Приазов'я, де згодом розчинилися серед інших народів, а російською мовою «іщезають як народ». Неймовірне явище. Народ, який нагнав жах на Велику Римську імперію, зник, не залишивши по собі слідів. Та найцікавіше навіть не це. Як ми пам'ятаємо, гуни у 3 столітті нашої ери вийшли з Північного Китаю, і російські археологи та історики, які досліджували історію цього народу, серед них Бартольд, Толь, Латишев, Козлов, Берштам, Іностранцев та багато інших, дійсно зафіксували на зламі нової та старої ери повільний рух гунів на захід. Але, незважаючи ні на які старання вчених, західніше Казахстану жодних слідів цього могутнього і великого народу гунів не знайдено. Дуже потужно брехала російська історична наука, щоб позбавити українську націю спадку. Бо тюркські племена гунів китайською мовою «сюнну», що зовсім не нагадує російськомовне слово «гуни», пішли в Середню та Малу Азію, де й навічно осіли. Але, взявши на озброєння вигадку стародавніх істориків і хроністів, європейські і російські історики були не зацікавлені шукати істину. Європейці, які прозвали гунів варварами за те, що ті, по суті, знищили давню римську цивілізацію на чолі з імператором та самим папою, не змогли змиритися з істиною, що то вчинив цивілізований європейський народ – київські руси, які не могли далі терпіти посягання Риму на їхні південні землі та запровадження на землях слов'ян-братів жорстокого рабства. Проросійських імперських істориків,
які українців і за окремий народ не сприймали, говорити нічого. Ці великі братани ще з часів Петра І сповідують знайомі імпершовіністичні догмати. Отак в історичній науці з'явилися іраномовні кімерійці, скіфи та сармати, німецькі готи і тюркські гуни. Лише нас, українців, не було на нашій предківській землі. Що ж говорять достовірні, абсолютно незалежні, давні джерела про гунів, київських слов'ян-русів тощо? Ось думка Павла Йосифа Шафарика 1795-1861 роки життя, великого чеського просвітителя. Не тільки видатні візантійські автори словом гунни називали слов'ян. Західні письменники, починаючи від Беді Венеробіліса, гунами називали теж слов'ян. Через те і зрозуміло, чому в германських народних переказах та інших давніх пам'ятках під назвою гуни маються на увазі слов'яни. А ось свідчення візантійського дипломата Пріска Панійського, який особисто побував у гунського слов'янського царя Аттіли 434-453 роки. Говорячи про стосунки греків з гунами, візантійський дипломат Пріск Панійський розповідає про те, як напучував послів імператор Феодосій II перед поїздкою до Аттіли. Нам звеліли переказати гунському цареві, мовляв, хай не вимагає, щоб до нього виряджали послами сановників найвищого ранку, бо цього не бувало ні за його Аттілиних предків, ні за давніших правителів скіфської держави. На наші крики скіфи повибігали з хат і гостинно запросили нас до себе. Володарка селища, одна з дружин Вліда, прислала для нас їжу, в яку внесли дуже вродливі жінки. Це в скіфів є виявом шани. Як бачимо, візантійський дипломат Пріск Палійський, перебуваючи у гунів та відвідавши їхню столицю, весь час говорив про скіфів. Між іншим, ці свідчення Пріска Панійського були опубліковані 1861 року в Санкт-Петербурзі в учених записках второго отделения Імператорської академії наук. І ще раз слова візантійського дипломата. В столиці держави Аттілу зустрічав хор дівчат, співаючи йому славу, а жона першого сановника піднесла цареві хліб-сіль. Такий звичай вважається в скіфів знаком високої пошани. Тому і описав один із кращих істориків свого часу імператор Візантії Константин Багрянородний у праці про управління імперією. Цей народ ми називаємо скіфами або гунами, щоправда, самі себе вони звуть русами. А на 1500 років раніше великий Геродот теж засвідчив: греки всіх їх називають загальною назвою скіфи, а країну Скіфія, самі ж себе вони називають сколотами. Ми вже пояснювали, що сколоти, склави – це грецькі назви слов'ян. Тому всі ці імена українського народу дійсні і належать тільки йому. Український етнос мав два корені – північний і південний, землеробський і скотарський. Скотарі-мандрівники дали українцям санскрит і зв'язали наш народ із Азією і Африкою, запозичивши своїм сусідам давню мову та культуру. Землероби-трипільці принесли українцям зв'язок із Центральною та Північно-Західною Європою і сучасну мову. Але у всі часи то був єдиний волелюбний народ – українці. Коли ця книга була у друці, професор В'ячеслав Брюховецький упорядкував і видав тритомну працю робіт Віктора Платоновича Петрова
1894-1969 роки життя, видатного українського вченого. Ось про що писав професор Петров ще в середині минулого століття. Правдивим творцем періодизації археологічних культур середнього Подніпров'я був Хвойка. Спираючись на матеріали розкопок, Хвойка при типологічному визначенні окремих культур ішов від пам'ятника до культури. Це забезпечило конкретність визначень, чіткість поділу культур за історичними періодами в їх послідовній зміні. Зарубинецька культура – 2 століття до нашої ери, 2 століття нашої ери. Черняхівська – 2-5 століття нашої ери. Після Черняхівська – 5-8 століття нашої ери. Київська Русь. До Хвойки в археологічній науці панував міграціонізм, погляд, згідно з яким археологічні культури привносилися зовні, і зміна культур відбувається внаслідок запозичень або переселень. Міграціонізму Хвойка протиставив автохтонізм, теорії переселень і запозичень, ідею розвитку, позбавленого перерв. Слов'яни не чужинці і не пришельці. Археологічні культури середнього Подніпров'я до неоліту включно, це 6-4 тисячоліття до нашої ери, не були привласнені зовні, всі вони залишені слов'янами. Отож, забудемо чужі вигадки про прийшлих на наші землі українців. Ми на цих землях господарюємо уже більше 8 тисяч років.